Друзі, вітаємо, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі 2 години в цій студії для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Боротьба з корупцією – це домашнє завдання України для вступу до Євросоюзу та НАТО. Це явище потрібно розпеченим залізом вичавлювати з нашої території, сказав в ефірі телемарафону секретар РНБО Олексій Данілов. Якщо Україна не виконає це домашнє завдання, просуватися до міжнародних союзів буде вкрай складно. Посадовці ЄС чітко просять збільшити кількість представників НАБУ та розширити повноваження НАЗК, аби корупція була викорінена. І чинна влада чимало робить на усіх цих напрямах, вважає секретар РНБО. В грудні місяці має бути прийнято історичне, ще одне історичне рішення відносно просування нас до членства Євросоюзу. І ми маємо виглядати там абсолютно чемними для того, щоб не було таких плям на наших, скажімо, на нашій країні. Те, що стосується корупції або якихось інших там речей, про які вони відверто, щиро розповідають, і все це зафіксовано. Більш ніж впевнений, що ми впораємося з цим завданням. Про наші зрушення на антикорупційному шляху говоримо сьогодні з Олександром Левченком, дипломатом, надзвичайним повноважним послом України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках, який завітав до нас у студію. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Отже, давайте спочатку якраз щодо нашого шляху до Європейського Союзу. Отже, Єврокомісія дала свої висновки, і наскільки ми розуміємо, антикорупційна царина, так, і боротьба з корупцією є ще одним з тих шляхів, скажімо так, на яких у нас, ну, давайте так скажемо, не 100% поки що успіх, скажімо так, да? От про цю динаміку і про те, наскільки, знову ж таки, антикорупційні наші процеси будуть впливати на наш потенційний вступ до Союзу. Ну, до корупції нетолерантне відношення в країнах ЄС, НАТО, і тому з цим явищем країни Заходу борються постійно. Воно там постійно присутнє. Ну, це так для порівняння, якщо взяти людину, її організм, і суспільство теж, як організм, от у людини бувають хвороби. У суспільства теж є хвороба, яка називається корупція. Тобто нема суспільства, де не було б корупції в світі. Питання в тому, щоб оця хвороба не стала затяжною, значить, вона не стала постійною і не проросла в метастази, тобто взагалі не загострилась, стала раковою пухлиною. Тобто в тих країнах, де розуміють, що корупція є, але з нею треба постійно боротися, тобто її викорінити неможливо, тому що так чи інакше організм завжди хворіє на якісь речі і так далі. Але треба розуміти, що якийсь рівень санітарний має бути в контексті того, щоб цьому організму дати можливість перебороти це явище, тому що воно небезпечне для життя соціального організму. Ну, тобто, як для людини небезпечне вже ракове становище, коли є таке захворювання. Тому в цьому контексті, що ми говоримо з ЄС, ми ж не можемо сказати, що в грудні ми прозвітуємо, що в Україні нема корупції. Ну, це ж неможливо, тому що вона є кругом. А що ми маємо продемонструвати? А ми маємо прозвітувати, що деякі кроки важливі щодо боротьби з корупцією. У нас буде призначено так голову НАБУ і голова спеціальної антикорупційної прокуратури, які, власне кажучи, на вістрі цієї боротьби. Ну, по великому рахунку, в суспільстві треба так вибудовувати відносини і стосунки, що її не мають толерувати на будь-якому рівні. Особливо важливо, тому що все згниє з голови, значить, верхні ешелони влади, особливо має бути дуже велика прискіплива робота цих антикорупційних органів, щоб вони мали фіксувати випадки, якщо вони там трапляються, і з ними, як вже сказав секретар ЛНБО, значить, цим залізом кальоним, значить, його випікати цю. Ми ж розуміємо, що хвороба не лікується кальоним железом, да? Треба ж терапію трошки іншого характеру. Ну, яку? Підбір кадрів на посади, де можливо, що корупційні дії. Тому що є повно посад, де нема корупційних дій, тому що нема що за що з цієї складової. Питання в тому, чи є такі люди чесні в Україні.
Є вони в кожному суспільстві, не тільки вони. Значить, просто на них треба також орієнтуватися. Значить, крім того, що вони мають бути професійні, патріотичні, вони мають мати нульову толеранцію до корупції. Ну, для того, щоб продемонструвати, от знову ж таки, наші намагання, треба для, наприклад, тих же членів Євросоюзу, для євроспільноту, ми маємо що в першу чергу? Тобто в нас вже є створені антикорупційні інституції, так? Що далі? Ми ж, напевно, ну, навряд чи вимірюється боротьба з корупцією кількістю відкритих проваджень. Ні, мабуть, не стільки проваджень, скільки судових рішень. Розумієте? Можна тобто сюди додаються ще й суди, не лише антикорупційні органи. Якщо є провадження, воно нічим не закінчується, у вас вже перша це наголос на те, що якесь корупційне діяння. Тобто щось знайшли, а воно нічого не це, не закінчилось нічим. Mm-hmm. Розумієте? Це кількість судових вироків по цьому. Друге, взагалі-то і налаштованість суспільства, політичних партій, бо вони міняють одна одну на владі в Україні. Ми ж демократичне суспільство, у нас немає однієї партії, яка перебуває постійно на владі. І третє те, що міжнародні чинники, які присутні в Україні, це посольства, міжнародні організації, вони ж тут живуть і відчувають градус толеранції до корупції, взагалі цих діянь. І постійно інформують свої центри. Ясно, що по різним напрямкам, і в тому числі по цьому, що вони помітили, що в Україні змінюються підходи до цього. Від декларативного характеру до реально конкретного з тим, що ці речі знаходять своє відображення в діях, органах, які контролюють речі, які спонукають до корупції, і хапають тих, хто є хабарником. Не знаю, як там у нас до кінця, чи той, хто дає хабар, у нас же вважається корупціонером чи ні, в деяких країнах так, в деяких ні. От давайте про це теж, про те, чи вважати корупціонером того, хто дає, не лише бере, але і того, хто так само є одним із тих людей, хто народжує це явище і спонукає. Учасники корупційного процесу. Безпосередні учасники. Але зробимо це після того, як приєднаємо до нашої розмови Станіслава Желяховського, кандидата політичних наук, експерта-міжнародника. Пане Станіславе, вітаємо вас. Вітаю, студія. А для початку нашої з вами розмови, давайте все ж таки, якщо от корупцію назвати такою хворобою, як ми з паном Олександром пробували дати тут визначення, то наскільки інтенсивним має бути тут лікування? Вочевидь, це має бути, можливо, не реанімація, але відділення інтенсивної терапії. Хто тут може виступати лікарям? А ну, взагалі, корупція – це є один з найбільших викликів для будь-якої держави. І хочу нагадати, що дуже багато говорилося про це, коли особливо почалася військова агресія Росії, ще в 2014 році, що Україна зіткнулася не лише з війною проти російського агресора, а й з війною проти корупції, адже Україна воліє не лише перемогти і, власне, зберегти свою незалежність, а й доєднатися до європейської та євроатлантичної спільноти, а відповідно вона повинна відповідати всім тим критеріям, які є необхідними для членства в цих престижних організаціях. І варто розуміти, що ця боротьба, вона не має бути якоюсь точковою, вона не має бути якоюсь вибірковою, це перманентна задача для будь-якої держави, щоб, скажімо так, наматися найбільше, зробити все так, щоб викорінити це ганебне явище, ну і щоб, власне, вилікувати, як правильно тільки що означалося, суспільство, ну і, відповідно, щоб воно, скажімо, було тим, яким відповідає тим баченням, які існують в цивілізованому світі. Звичайно, цей процес є непростий, і тут дається в знаки дуже багато факторів. Зрозуміло, що Україна, яка довгий час перебувала в такій державі, як Радянський Союз, де корупція була звичним явищем. І ми пам'ятаємо, як ця ситуація набула більшого розмаху ще в 90-ті роки, коли, скажімо, там теж не було створено ще цих всіх антикорупційних органів, і як, власне, тоді породилися найбільші проблеми, з якими стикнулася Україна в контексті корупційних скандалів і тому подібне. Ну і, власне, ми зараз пожинаємо, на жаль, той спадок, який ми маємо, але все ж Україна
намагається, власне, зробити все можливе, щоб цього явища не було. Так, зараз складно, так, зараз є багато інших викликів, і це є і згадана вже повномасштабна агресія Російської Федерації. І те, що зараз виклики буквально у всіх сферах суспільного життя, але якщо ми хочемо все ж таки доєднатися до західного світу, і щоб ми мали можливість, скажімо, захистити наше економічне благополуччя, а також безпеку нашої держави, щоб унеможливити рецидив нової війни, то Україна, відповідно, повинна виконувати всі ті домашні завдання. Дуже добре, що нас оцінила позитивно Європейська комісія, що сподіваємося, що на саміті в грудні буде дано зелене світло щодо переговорів України на вступ до Європейського Союзу. Але я ще раз підкреслюю, ця боротьба має бути перманентною. Це не означає, що якщо ми виконали домашні завдання, ми потім повинні, власне, вже перейти на щось, якісь інші задачі. Ні, ми повинні з цим боротися як вже під час вже навіть переговорного процесу, так і після того, як доєднаємося до євроспільноти. Адже це наше завдання, яке ми повинні виконувати повсякчас. Пане Станіславе, а хто ж має амбасадорами таке виступити? Оцими, власне, лікарями. Не лише ж НАБУ і НАЗК, вочевидь. Ну, тут варто розуміти, що це виклики для всього суспільства. Було бажано, якби саме суспільство і розуміло, що це явище не повинно існувати, що це не потрібно толерувати його. І, власне, це, власне, на всіх можливих рівнях, знизу до самого верху, це повинно суспільство усвідомити. Ну, так як, власне, це має місце у найбільш розвинутих країнах, хоча і там, звичайно, буває таке явище, тут не можна, звичайно, нікого ідеалізувати, але все ж таки повинна ця боротьба бути, і щоб якомога зменшити, власне, корупцію, і щоб це, власне, не роз'їдало державу, адже якщо ми, власне, не будемо цього робити на всіх можливих рівнях, то держава буде втрачати і всередині країни, і на міжнародній арені. Це буде, скажімо, дуже ганебно для того, на фоні інших країн, які змогли побороти корупцію. Ну і фактично вона не буде мати тої підтримки, яку воліє. Тому для того, щоб не було різного роду закидів, щоб ми могли отримувати необхідні кошти для нашого розвитку, для відбудови, для фінансування оборонного комплексу, ми повинні відповідати тим критеріям, щоб, власне, різного роду і політичні сили, і загалом ті особи, які нас часто згадують в своїх країнах, щоб вони не казали, що Україна не відповідає критеріям, що Україна, якщо ми беремо, наприклад, саме нашу державу, що вона намагається вступити в Європейський Союз, але вона нічого не робить. Навіщо їй взагалі допомагати, навіщо її приймати в наші престижні клуби? Звичайно, тому і тут це повинно бути усвідомлено якомога більшою кількістю населення. Ну і сподіваємося, що, власне, так воно і буде, тому що це завдання, я підкреслюю, для всіх громадян України, адже Україна наш спільний дім, і саме за нього повинні відповідати всі і кожен. Я абсолютно погоджуюсь, утім, думаю, що перекладати відповідальність все ж за боротьбу із корупцією, особливо, якщо ми говоримо про вищі ешелони влади на громадян, ну, не знаю, я думаю, що цим мають займатися певні уповноважені, скажімо так, органи. І от давайте про це далі поговоримо. От ви, пане Олександр, насправді закцентували на важливій проблемі, на тому, що мають бути не лише провадження, не лише контроль, а й вироки. І отут я хочу навести результати дослідження Центру Розумкова. Вони запитали в українців, що, на їхню думку, є найбільшими перешкодами на шляху України до Євросоюзу. І от більшість відповіді була так чи інакше пов'язана із корупцією. Отже, корупція, за версією опитаних, на першому місці серед перешкод на шляху до ЄС. І от тут, пане Олександре, ми можемо з вами безкінченно говорити про те, як Україна нині бореться з корупцією, які в нас є антикорупційні інституції. Утім, якщо говорити про температуру, так би мовити, в суспільстві. Так? От, можливо, такі відповіді українці дають саме через те, що ми часто густо бачимо обшуки, підозри. Утім, в публічному просторі, публічному, підкреслюю, тобто я не знаю, я кількість вироків за справи, пов'язані з корупцією, утім, в публічному просторі серед топ-посадовців вироків як таких назвати там численно важко. Як ви вважаєте? Чому от називають на першому місці от саме проблему корупції здебільшого українців? Вони не спостерігають спроби держави побороти цю проблему? Ну,
Так, ну ви ж правильно підмітили, це ж не завдання всіх громадян. Дивіться, бідні громадяни, вони взагалі до корупції не мають відношення. Не може ні запропонувати, ні дати, ні зробити щось, щоб за це. Значить, бідні всі тут взагалі до цього відношення не мають. Не можуть, навіть якби хотіли. У них нема до цього... Ну, щонайменше не давати хабаря, якщо да. тобі натякають. У бідного нема навіть грошей дати хабаря. Розумієте? Ось я до чого веду. Значить, хабар може дати той, у кого є щось. Він непогано живе, а хоче жити ще краще. Оце філософія. Непогано живе, хоче жити ще краще і не зовсім, і не в законний спосіб. Не в законний спосіб. Тому бажання жити краще, тут його ж не відбереш. А от той, хто бере, отут треба концентруватися найбільше. Так? Найбільше на тих, хто бере і так далі, і цим дискредитує інститут, ну, як це, як правило, державний, да? Тому що той, хто вирішує. Що найгірше в Україні в плані корупції? У нас найбільша корупція в інституціях, які відповідають за правопорядок. Уявляєте собі. Значить, найбільше корумповані. Поліція – ще більше. Прокуратура – ще більше. Суд. Ну, от вам розказати пірамідку таку, як у нас не люблять говорити про корупцію. Наприклад, когось ловлять. Опір. Обичний поліцейський. Поймали на якомусь ділі. Звичайно, що він щось дав, зробив щось антизаконне. Той, що зробив антизаконне, пропонує опіру якусь суму. Опір каже другому, так що, візьмемо чи приявимо його, значить, що він дає і так далі. Якщо візьмуть, значить, вони теж члени корупційного діяння. Абсолютно. Відмовились, молодці. Далі. Справа передається слідчому, слідчому. Ця ж справа. Знову цей, хто зробив, пропонує слідчому кошти. Але в слідчому він має дати, ну, мінімум в два рази більше, ніж опіру. Це вже, бо воно в слідстві. І от слідчий відбив, молодець, прийняв член корупційної цієї команди. Відбив, молодець, віддав далі. Прокуратуру, прокурор, що спостерігає за ділами і так далі. Якщо той виходить на прокурора, він має дати вже в два рази більше, ніж слідчому. Прокурор, який не захотів це обрати, молодець, якщо взяв член корупційної діяльності. І кінець, суд. Найбільша взятка йде судді, тому що це вже вінець всього діла. І тому опір каже, так навіщо, щоб на нас наживався слідчий, прокурор, суддя, коли ми в нього попросимо і для нього менші кошти, і все вирішено. Уявляєте собі, да? Оце так. Просто, але дуже небезпечно. Тому перше, що небезпечно в Україні, у нас в корупційну діяльність зав'язані стільки чиновники, скільки правоохоронні органи, а громадяни ж очікують правди, справедливості від правоохоронних органів, а там рівень корупції, що? Найвищий. Це найбільша проблема України. Ну і друга, дійсно, інші сфери. Тому питання, коли ми читаємо в газеті, врешті-решт, поймали корупціонера 50 тисячами гривень. Молодці. Ну, мабуть, таких по 50 мільйонів повно. Так, навскідку вам кожен скаже і так далі. Де вони? А ті кажуть, так, це ж бізнес, це не корупція, це бізнес, розумієте? І так далі. Пояснення завжди хочуть знайти. Тому питання до антикорупційних органів і правоохоронних органів номер один. Наш кадровий підбор там має бути дуже серйозний. Тому що треба брати людей, які по природі більш чесні, по своїй натурі. По своїй натурі. Друге, рівень їх оплат
заробітної плати має бути відповідний. Чому? Він може із великою зарплатою бути корупціонером. Але його легко замінити. Тоді просто запит буде найбільшою сумою. Замінити нормальною людиною, думаючою, енергійною і так далі. Якщо висока, на малій зарплаті, хто його замінить? Ну, таке ж якесь нещастя, яке вдома скаже, ну, от така зарплата в мене, а йому дружина скаже, так ти що, своєю головою не можеш подумати. І він починає думати. Звичайно, під одну гребінку всіх правоохоронців ми не можемо причісувати в жодному разі, бо саме вони так само активно залучені і демонструють нам, власне, цю боротьбу з корупцією. Пане Станіславе, а от з рецептами, з якими з нами поділився пан Олександр, ви з усіма погоджуєтесь? Можливо, якісь би додали від себе насправді? Ну, загалом, тут, скажімо, багато є варіантів, як боротися. І, звичайно, в першу чергу, це ми вже згадали про те, що повинні працювати антикорупційні органи, щоб вони, власне, робили цю роботу ефективною. Звісно, я погоджуюсь з тим, що потрібно, щоб і правоохоронні органи були належним чином працювали, і, власне, щоб там це явище було зведено до мінімуму. Ну, і, звичайно, судова система, без цього ніяк, і ми бачимо, що навіть ті умови, які виставила Єврокомісія для того, щоб ми, власне, могли перейти на нову сходинку в наших відносинах з Європейським Союзом, то там і, власне, і був один із пунктів, власне, реформа правоохоронних судових органів, щоб, власне, скажімо, вони могли реагувати і дійсно виносити вироки тим корупціонерам, які, власне, і вчиняли ці злочини. Ну і, звичайно, це і має бути і на різних рівнях, включаючи елемент прозорості, щоб суспільство бачило, як працює держава в сфері боротьби. Звичайно, ми можемо говорити про те, що Україна зробила певний прогрес. І я хотів би тут нагадати, що ще у березні місяці група держав Ради Європи проти корупції, так зване Греко, викреслила Україну зі списку держав, де стан протидії корупції є глобально незадовільним, і, власне, про це і було повідомлено у звіті органу Ради Європи. Ну і, звичайно, ми бачимо зараз, як все ж таки підкреслюється прогрес. Добре, що все-таки Україна, навіть попри війну, здійснює боротьбу з корупцією. Але, звичайно, я хочу ще раз підкреслити, що ця боротьба має бути перманентною. Ми не повинні прив'язувати це під якісь звіти, під якісь оцінки, під ще якісь події. А, власне, це повинно стати нормою в суспільстві. Це повинно бути перманентною тенденцією, і саме тоді Україна вичистити. Тому що якщо ми будемо це робити, наприклад, лише точково, на якомусь відрізку, тому що це потрібно не стільки нам, а нібито Європейському Союзу, то, звичайно, ми не зможемо подолати це явище. А це явище, воно таке, що воно дійсно воно паразитує на всьому організмі суспільства. Тому я підкреслюю, що це Варто постійно боротьбу, але все ж таки хотів наголосити, що повинні усвідомити усі громадяни цю проблему, тому що зараз простий громадянин може і не мати чи коштів, чи можливості. Він може не бути учасником корупційних злочинів, але вже завтра він може легко прийти до органів державної влади, ну, з тих чи інших причин, так кажуть. І він може взятися за це, тому що він буде говорити, що в нього чи не вистачає заробітної плати, чи ще чогось. Він буде казати, що я ж не стільки беру, як інші, наприклад. І він почне це саме робити те, що робили його попередники. Тобто, фактично, це є проблемою всіх громадян. І тому, задля того, щоб, власне, це явище не існувало, кожен повинен усвідомити, що це неприпустимо, що має бути, скажімо, нульова терпимість до цього явища, і це має виховуватися ще з дитячого садочку і закінчувати вже, власне, вищими органами державної влади. Дякуємо, пане Станіславе. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами в ці хвилини. Дякуємо вам надзвичайно за розмову. Тут справедливості заради, я наводив дані Центру Разумкова щодо
точки зору українців, опитаних, які вважають, що корупція є нашою найбільшою перешкодою на шляху до Європейського Союзу, хочу навести і інше опитування міжнародного, це Київського міжнародного інституту соціології. За їхніми даними, 59% опитаних, тобто більшість українців, бачать позитивні зрушення в боротьбі з корупцією. Так, і Центр Розумкова, і Київський міжнародний інститут соціології, це соцентри, які проводили, зокрема, екзит-поли на президентських виборах, на виборах до Верховної Ради, тобто бачимо, що їхні результати відповідають, скажімо так, дійсності. І от про цей процес, скажімо, щодо кількості порушених і справ, і нашої динаміки боротьби з корупцією реальної, будемо говорити далі з Геннадієм Дубовим, кандидатом юридичних наук. Пане Геннадію, вітаю. Вітаю вас. От ви певно ознайомлені, можливо, знаєте загальну картину кількості там судових рішень або самих процесів, які пов'язані із злочинами щодо корупції. Розкажіть нам от про цю динаміку. Чи дійсно, скажімо, от українці бачать позитивні зрушення? А як от на практиці, так? Де-факто, що маємо? Дійсно збільшилася кількість проваджень, які пов'язані із корупційною складовою? Ну, справа в тому, що саме по собі кількісний вимір по провадженням – це така палична система, яка в нашій історії в тому числі ніколи не призводила до реального відображення дійсності. Тут нам краще дійсно подивитися на діяльність передусім Національного антикорупційного бюро з точки зору боротьби з топ-корупцією. Тому що з приводу вироків, з приводу кримінальних справ ще, коли діє старий кримінальний процесуальний кодекс, щодо там дрібних чиновників, щодо умовних даїшників або представників там сільрад, в нас завжди було все чудово. В нас проблема була в тому, що посадові особи, які займають позиції міністрів, заступників міністрів, голови судів, вони майже ніколи не потрапляли до орбіти відповідно впливу органів правопорядку. На сьогодні, принаймні в цій частині, ми маємо дійсно якісне зрушення. У нас обґрунтовано перебуває під вартою голова Верховного суду, зокрема. В нас декілька заступників міністрів знаходяться під судом, власне, і також у суспільства і у юридичного співтовариства в цілому особливих сумнівів з приводу обґрунтованості обвинувачень в їх бік немає. Ну і так далі. Тобто в нас на сьогодні дійсно можна констатувати, що внаслідок діяльності Національного антикорупційного бюро ми перемістили фокус уваги суспільства і наших правоохоронних органів на вищі щаблі влади, і власне це можна визнати безумовним позитивом. Тому що якщо ми говоримо про, наприклад, кількісний вимір там протоколів, наприклад, про вчинення корупційних дій, от мені відомо, що, наприклад, відносно одного ректора вищого навчального закладу НАЗК склало 47 протоколів про корупцію. Тобто там мова йшла про конфлікти інтересів дуже-дуже за різними епізодами, які самі по собі не варті уваги, але лише щодо однієї посадової особи ми маємо показник 50. От чи можна, власне, взявши цей показник окремо, відірвано від всієї системи і, відповідно, сказати про те, що в нас посилена боротьба з корупцією, тим більше, що корупційних правопорушень на сьогодні в нас, власне, десятки насправді. В нас не лише давання або взяття хабаря на сьогодні можна вважати корупційним правопорушенням. У нас дуже-дуже багато речей, ну, умовно кажучи, наприклад, якщо там якась посадова особа сама собі виписала премію, що робилося багато-багато років, якщо не десятиліть. І сьогодні, в силу того, що законодавство змінилося, багато хто, відповідно, продовжує старі практики і в тому числі разом з іншими преміює і сам себе. Хоча формально це мав би зробити їх заступник. Тобто от такі речі, вони формують показники і, як завжди, якщо ми виходимо чисто із статистики, статистичного виміру, виходить якби достатньо лукава історія в тому сенсі, що вона не дає нам чіткого розуміння, що власне боротьба йде. От цю боротьбу в сьогоднішніх умовах ми можемо оцінювати і маємо оцінювати з приводу переслідування осіб, які займали або займають особливо відповідальне становище, і такі справи ми маємо. І власне думаю, що суспільна думка внаслідок того, що наші громадяни обізнані вже на сьогодні про діяльність, зокрема НАБУ, вона рухається в бік позитивної оцінки саме у зв'язку з цими справами. Але в цілому ми маємо розуміти знову, що статистика, кількість справ, ми маємо максимально не рахувати її, тому що завжди палична система, вона в підсумку призводить до формалізму, до погоні за показниками, і це дуже шкодить відповідно якості. Краще нехай буде менше справ, але вони будуть формувати уявлення про невідворотність покарання, в тому числі на вищих щаблях влади, і тоді, власне, механізм цей почне працювати і, відповідно, зміниться свідомість нашого сприйняття того, що є корупція.
От, до речі, ви згадували, пане Геннадію, про голову Верховного суду Всеволода Князєва. Його, нагадаємо, затримали на хабарів 2,7 мільйона доларів. Один з найбільших хабарів за всю історію. Про які ми знаємо. Про які ми знаємо, так. Те, що виведене на чисту воду. І те, за що тепер чиновник має поплатитися. Він досі залишається в СІЗО, хоч промовчимо про те, що врізали йому заставу. Але, тим не менше, от приклад Князєва, приклад отаких от топ-чиновників. Чи справді, ви погоджуєтесь, пане Олександре, з паном Геннадієм, що справді краще менше, але якісніше, хай це будуть топи, а ми не будемо полювати там умовно за тим, хто дав шоколадку лікарці в поліклініці? Да. Знаєте, я сподіваюся, це знаєте, корупційне діяння у випадку виписання премії, ну це серйозна річ, звісно. Угу. Це не серйозно, розумієте, в боротьбі з преміями. Подивіться, іде війна, найбільше крадіжки де є в будівництві, доріг і будівель і так далі. Перевірте по Києву всі ці перекладання вулиць. Мені водій, звичайний таксі, каже, от взяли брусчатку з одної частини вулиці, зняли, а потім поклали її на іншу частину вулиці. Зроблена робота, серйозна брусчатка. Які там кошти? Ну, не маленькі. Мабуть, я не знаю. Може, це брехня. Угу. Ну, це, що ви кажете, у суспільстві, наскільки сприйняття всього, що на 20% у нас сказали, що ми бачимо результати. Я б хотів цього. Я просто не варюсь, мабуть, в таких сферах, де можлива ця діяльність зараз і так далі. Проте б хотілося. Звичайно, якихось справ. І не таких, як у нас був, пам'ятаєте, на вертольотах летіли, брали керівників налогових в різних областях. А всі вони потім відкупилися, ні одного ж не посадили, розумієте? А це зібрали денюжки. А провадження досі, наскільки я розумію, сама справа досі певно, що триває, так? Тобто... А може вже і закрили. А закрити це що? І що денюжки? Де воно все? Наверте. А пам'ятаєте, брали цього на засіданні уряду, там заступника, першого заступника керівника ДСНС. Це ще минулі уряди, іде засідання уряду, наручники, все, давай. А йому ще й виплатили, виявляється, компенсацію, тому що виявилося, що не змогли там якісь речі доказати навіть і так далі. От. Тому, ну що вам сказати, у нас ще тут таке непахане поле, як виявилось, непахане поле. Тому, мабуть, нам і поставили це, нам навіть в НАТО сказали, не візьмуть, якщо ми щось не зробимо по корупції. Найгірше навіть не дорога і не премії, найгірше, коли йде війна, закупки і так далі. Я чую від рядових бійців, господи, прости, що вони говорять. Можливо, вони чогось не знають і так далі. Але те, що відбувається, значить, там треба чистку серйозну. І президент же говорить, що треба, що ті, хто пов'язані з постачанням армії і так далі, прирівняти це до державної зради. Треба їх судити. Це серйозні речі. Я свідок воєн в Боснії, в Хорватії і так далі. І там, якщо ловили, що він сволоч... До речі, так, хотілося б про досвід того, що ви спостерігали. На армії наживався, на постачаннях і так далі. Значить, по-перше, що здорове суспільство? От його взяли, там судять, осудили. Угу. Частина з них покінчила життя самогубством. Чому? Тому така презріння від усіх колег армії, від суспільства відношені до їх родин, що вони просто не витримували. Їх просто, як ти міг взагалі подумати? Суспільство передусім так реагувало на це. А це значить, що у нас рівень толеранції в суспільстві взагалі, чи як у нас от показують там деякі прості речі, це весілля колишнього ДБРівця, колишньої прокурорки, з цими всіми, там 800 гостей, а всі гості із ДБР, із прокуратури і так далі. Розумієте, про що?
Тому ось у нас ще в суспільстві має, звісно, це сформуватися велике несприйняття. І має сформуватися на рівні керівництва держави такі ударні дії про те, що якщо беруть когось, особливо пов'язане з фронтом, з постачанням наших військ і так далі, і доказується ця вина, якщо доказується, якщо не доказується, сорі, треба вибачатися, компенсації людині платити, якщо щось прийшли і не доказали. От. І тоді про це треба масово повідомляти, що ось таке люди, ми з такими людьми не хочемо їх знати. Взагалі я б таких навіть позбавляв громадянства, хоча це не правовий спосіб. Навіть до такого пішов. Ну, от президент пропонував прирівняти корупцію під час воєнного стану до державної зради. От, пане Геннадію, так, наскільки може бути ефективним цей механізм? Бо, як я вже згадував, мені здається, в бесіді з вами колись ми пригадували досвід Китаю, так, де є навіть смертна кара. Утім, кількість страчених, вона все одно кожного року там є певна, там і корупція все одно є. Тобто, навіть якщо смертна кара людей не лякає, то тут от хоча б президент пропонує прирівняти до держзради. От ваші думки щодо цього? Ну, ніхто поки не зрозумів, а що ж малося на увазі конкретно. Якщо ми говоримо про покарання за корупцію, якщо мова йде про особливо відповідальне становище або в особливо великих розмірах, там покарання від державної зради ну, не сильно відрізняється. Ну, можливо, довічне позбавлення волі відсутнє. Чи є доцільним, власне, вводити довічне позбавлення волі за факт будь-якого хабарництва, умовно кажучи? Ну, це питання достатньо філософське, але саме по собі, як ви правильно сказали, досвід Китаю свідчить, що саме по собі тяжкість покарання, вона не зупиняє людей від того, щоб, відповідно, подібні корупційні дії вчинювати. Тут питання полягає в тому, що краще розбивати тему з невідворотністю покарання. Що якщо людина, відповідно, живе дійсно в умовах, коли суспільство повною мірою засуджує подібні практики, коли вона, отримуючи відповідні кошти, не може їх просто витратити, щоб не наразитися як мінімум на суспільний осуд, а як максимум на кримінальне покарання, нехай навіть це буде 5 років позбавлення волі. 5 років позбавлення волі – це не так, щоб якби маленьке покарання, і немає жодної людини у всесвіті, яка б хотіла 5 років посидіти в тюрмі або ризикнути з імовірністю 80%, взявши відповідну неправомірну вигоду. Тому передусім, тут мова йде от те, що говорили вище, з приводу ефективності роботи, можливо, в меншому обсязі, але на дійсно гучних прикладах, раз. Тобто ми маємо демонструвати, що наше слідство спроможне довести, що воно не біжить за кількісними показниками, а намагається робити роботу якісно щодо, передусім, топ-посадовців. І два, повністю погоджуюсь з колегою, що мова йде про до певної міри толерування в суспільстві, тому що багато хто, на жаль, серед наших громадян, відповідно, побачивши, зокрема, і весілля у Львові, вони з розумінням поставились до того, що от дівчина ж захотіла пишне весілля, якби це буває раз в житті, деякого не раз в житті, але так чи інакше, бажання було сприйнято нормально, що у стані війни, відповідно, на там сотні людей збирати фуршет з артистами, з усім іншим. Тому тут є питання ще й суспільної моралі. Якщо дійсно суспільство наше буде створювати умови, коли критерієм успіху буде не матеріальний бік, а держави мають працювати ж краще, наші спеціалісти в усіх галузях. Але якщо ти кращий і критерієм успішності в суспільстві є чисто матеріальне добробут, то ти із необхідністю приходиш до того, що власне необхідно десь шукати способи заробітку, а ці способи заробітку вони пов'язані з корупцією. Так, знаєте, пане Геннадію, якщо мені це нагадує, коли на території Російської Федерації там команди опозиційних медіа публікували розслідування про там шалені статки не лише самого воєнного злочинця Путіна і його коханки, наприклад, там тощо, і потім дивувалися, чому, скажімо так, ну от ми вам показали палаци, ми вам показали цю всю кількість компаній, які оформлені. А ось такої ну реакції, як такої, там ймовірно, да, вони не отримали, бо знову ж таки це пояснювали неодноразово тим, що є от певний стереотип, що мовляв, ну да, є, наприклад, в нього палац. Він своїй коханці теж подарував палац. Ну так нормальний, типу, мужик. Якби в мене була така змога, можливо, я б теж так зробив. От як викорінити, от розумієте, ось саме от таке сприйняття, пан Геннадій. Я розумію, що це філософське питання, утім, ймовірно, чи це має пройти прям покоління, десятиліття тощо, як вважаєте?
Ну, якраз наші скрутні, складні умови, які пов'язані з військовою агресією проти України, дають нам в цьому контексті шанс. Ми всі ще раз усвідомили, а хтось вперше, хтось укорінився в цій думці, що, власне, особистий матеріальний добробут, він не може бути якби альфою і омегою всього життя людини. Мають бути певні вищі цілі, в тому числі пов'язуючи себе з своєю державою. Тому що всім зрозуміло, що якщо немає держави, яка забезпечує безпеку, то скільки б ти палаців не побудував, може прийти такий сусід, як в нас є, власне, зняти в тебе всі твої картини зі стін, відповідно, спалити будинок, і, власне, всі твої труди на багато років і всі твої ризики, які ти ніс протягом всього життя, вони будуть, власне, помножені на нуль. У цьому зв'язку ми маємо розуміти, що якраз держава, вона пов'язана із діяльністю великої кількості людей, і що дуже суттєву кількість часу кожна людина має приділяти не лише своїм власним особистим інтересам, а й інтересам суспільним. І служіння держави, в тому числі на державній службі, має бути дійсно престижним. Я особисто якось був років 10 тому у людини, яка в Сполучених Штатах займає посаду начальника департаменту, умовно кажучи, як одного з міністерств. В наших суддів районних судів міста Києва будинки кращі. Я також там бував, ніж відповідно у такої високої посадової особи Сполучених Штатах. І до нього в суспільстві ставляться надзвичайно позитивно, і він відчуває в тому числі різноманітні соціальні гарантії. І задля того, що ну, коли ти просто виходиш на вулицю, умовно кажучи, або ти спілкуєшся з своїми ж співгромадянами, вони з повагою ставляться до того і, власне, оцінюють тебе високо в силу того, що ти є державним чиновником. У нас, власне, дивляться на Мерседес, там, на костюм Бріоні чи на будинок. І дійсно, у нас є чиновники, які ну, в минулому, особливо до відповідно війни, коли мова йшла про відсутність і такий скромний спосіб життя, саме ж суспільство ставилося до цього з нерозумінням. От коли усвідомлення того, що існують вищі пріоритети, ніж оце індивідуальна матеріальна нажива, вона буде основним соціальним стереотипом, а у нас є шанс цей стереотип, відповідно, розповсюдити на все наше суспільство, враховуючи наші умови, от тоді ми будемо, відповідно, жити в іншій дійсності. Тому що, ну, умовно, якщо ти чиновник, ти хочеш брати хабарі, але ти не можеш витратити ці кошти. Тебе будуть засуджувати або твої ж сусіди, на тебе напишуть заяву в НАЗК або в НАБУ. Ну і типу, нащо тобі нести ризики, які не призведуть до певного задоволення. Якщо ти можеш робити свою роботу чесно, відповідно жити, умовно кажучи, на середньому рівні, але користуватися внаслідок цього великою повагою і авторитетом в суспільстві, коли ближні до тебе будуть вдячні тобі за цю роботу, то тоді ти будеш по-іншому будувати свою модель життя. Геннадію, я абсолютно з вами погоджуюсь. Так, будемо сподіватися, що до цього прийдемо, хоча б цікаво і дуже корисно, що ми сьогодні окреслили, скажімо так, той бік, куди нам варто рухатися. Дякуємо. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучався до нашого ефіру. Пане Олександре, наостанок, кілька, можливо, таких надихаючих слів і для українців усіх, і, власне, для влади. Ми розуміємо, що у нас не так багато часу лишилося, оскільки ми на старті переговорів з ЄС щодо вступу України. І вже в березні ми чекаємо, власне, рамку щодо цих переговорів, але зрозуміло, що домашня робота має бути зроблена за цей час і сидіти зволікати ми не маємо права. Отже, яким ви бачите шлях в найближчі місяці, роки, аби все ж таки корупція була подолана, або хоч би ми досягли позначки максимальної в її подоланні на різних рівнях? Ну, щодо відкриття переговорів, там вже, я ж говорив, там дві формальні причини. Значить, НАЗК, значить, після конкурсу призначить, вірніше, НАБУ, і голову антикорупційної прокуратури також призначити. Там же щодо цієї колегії суддів, там щодо інших судових органів, що ми маємо, щоб там більш прозоро все відбувалося, і за міжнародної присутності конкурс до цих посад людей, щоб вони там були достойними, так, умовно, не мали якогось шифу. Тобто це формальний признак того, щоб починати і так далі. Ну, а неформальний, ми з вами оце весь час говоримо про неформальний, що це процес непростий, і він настільки глибинний, і він загрожує нашому суспільству. Мало того, от я вам скажу, що високий рівень корупції може завадити нашій перемозі над Росією. Якщо так скажу всім.
мало то не завадить, а ми програємо війну, тоді по-іншому будуть відноситися. Що з високим рівнем корупції ми можемо програти війну з Росією. Ось ставка на сьогодні. Не тільки із-за того, що ми підемо в ЄС чи НАТО. Ми можемо програти цю війну. І тому, а тут уже зразу всіх, да, раз очі відкриваються. Програти війну можемо. Значить, який рівень системи боротьби з цим явищем зараз має бути впроваджений? Це має бути не тут говориться, це має говоритися від рівні уряду, від імені парламенту, від імені глави держави, його офісу і так далі. Тому що це явище, воно начебто напряму не пов'язане з цим фронтом, а воно насправді пов'язане і дуже сильно. І це велика небезпека для нашої державності. Отже, тримаємо цю думку в голові. Дякую, не толеруємо корупцію. Насправді, ви оскільки дуже так, оскільки нам важлива перемога, пам'ятайте про це. Акцентували увагу. Дякую. Дякуємо дуже. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайно повноважний посол України в Республіці Хорватія. В 2010-17 роках історик був разом з нами. Пане Олександре, вдячні, надзвичайно. Рухаємося далі. Розуміємо, що тема корупції безпосередньо стосується і підприємницької діяльності, а успішний бізнес – це, зокрема, необхідна складова для поствоєнної відбудови, розбудови, для повернення українців додому з-за кордоном. І от про те, скажімо, які нині є можливості для молодих підприємців, з якими проблемами вони стикаються, як можна розпочати свою справу і на що треба звернути увагу, будемо говорити далі. Не пропустіть. Отже, майже три чверті молодих українців віком від 15 до 30 років мріють про власну справу. У Європі таких менше 40%. Про це свідчать дані опитування від групи «Рейтинг». При цьому працювати найманим працівником прагнуть більш ніж половина опитаних респондентів-європейців. В нашій державі ж таких не назбиралася й п'ята частина. При цьому основною причиною для самозайнятості українці і європейці називають стабільний дохід. На другому місці у нашої молоді йде потреба у фінансах. Європейці ж прагнуть гарантувати собі стабільну зайнятість. На цю тему і на інші теми будемо говорити з Маріаною Ткалич, докторкою психологічних наук, професоркою, директоркою дослідницької лабораторії «Рейтинг Лаб». Вітаємо вас, пані Маріано. Добрий день. Власне, давайте почнемо от з позиції молоді. Чи справді українська молодь відрізняється в цьому питанні, в питанні самозайнятості від європейської і більше покладається, вочевидь, на себе, на свої сили? Можливо, не знаю, можливо, війна на це якось вплинула, чи це щось в нашому менталітеті? Як на саме на це вплинула війна, я не можу вам сказати. Тому що ми проводили це дослідження вже під час війни, і це було в цьому році. Але дійсно наша молодь більше орієнтується на самозайнятість. Це пов'язано з тим, що в Європі набагато краще розвинені і соціальні інститути, і захист прав, і всілякі інші речі, які пов'язані саме з тим, що готове забезпечити підприємство і держава. В нас всі, не тільки молодь, звикли покладатися на себе, ну, можливо, за виключенням найбільш старшої групи. Ну, і відповідно до цього наша молодь, звичайно, бере самозайнятість, бо в нас люди покладаються самі на себе, а не на державу, підприємства, на те, що буде підтримуватися там права співробітників, працівників. Вони дуже часто порушуються, і відповідно вони обирають самозайнятість. Чому запитала про війну? Вочевидь, що великі тектонічні буквально зрушення в суспільстві відбулися. І тут, як ніколи, люди почали покладатися, українці почали покладатися самі на себе. Звісно, і на ЗСУ. Принагідно дякуємо їм за ту роботу, яку вони роблять. Але, вочевидь, війна впливає і на ці речі. Ти, вочевидь, змінюєшся, адаптуєшся. Наскільки українці за час війни, вони змінилися, наскільки вони продемонстрували цю адаптацію? Що демонструють останні дослідження? Останні дослідження в нас з літа є дані, так, є дані на рік війни, які ми вимірювали, так, але це все ж таки було вже достатньо давно, бо війна, ну, вносить багато коректив.
Зараз наприкінці листопада в нас буде замір, і це будуть якраз свіжі дані. А те, що ми маємо на сьогодні, це, звичайно, зміна зміцнення цієї самоідентифікації, зміна емоційного ставлення до себе, до країни, підвищення самооцінки як громадян України, так, підвищення того, яке місце займає Україна, мінімум в європейському просторі, оцінка цього. Більше гордості з'явилося за країну, набагато більше зник комплекс меншовартості, що ми якісь там недолугі, нічого не вміємо, не можемо, треба орієнтуватися тільки на Європу, там цивілізацію, ми теж цивілізація, як з'ясувалося, цивілізаційна країна, яка здатна відстоювати свої інтереси. Хороший рівень життєстійкості, я думаю, що він зараз буде знижений. У мене є, передбачення, скажімо так, бо те, коли ми це міряли останній раз, це було очікування від контрнаступу, це було літо, зараз он другий день дощ в Києві, це така погода, яка погіршується, вона теж впливає на настрій. Звичайно, набагато більше впливає те, що контрнаступ, очікування, не сам контрнаступ, а очікування, які були сформовані так в суспільній думці, необачно сформовані, як дуже піднесені такі, то вони не справдилися, і ми будемо дивитися, як це вплине на сприйняття і на життєстійкість. Але все одно в нас дуже високий рівень життєстійкості, низький рівень виснаження. І, в принципі, такі більш, там емоції різні, так, є емоції, звичайно, негативного спектру, бо вони пов'язані із руйнуваннями, із втратами, із смертями, із усім. Але є і такий позитивний або конструктивний спектр емоційний, і він до цих пір важить. От мені цікаво стало, згідно з вашим дослідженням, після початку повномасштабної війни суспільна самооцінка українців зросла у 1,5 рази. Що це означає? Чому так? Чи справді війна стала таким своєрідним каталізатором? Звичайно, стала, бо ми, як з'ясувалося, здатні чинити опір, в нас є армія, в нас є громадянське суспільство, ми не перший раз це доводимо, що до армії в сучасному такому контексті теж, більше ми довели, що з 14-го року і громадянським суспільством, так, але зрозуміло, що і ті успіхи, які були на початку війни, і те, що нас побачили як країну, і те, що ми здатні відстоювати свої інтереси, воювати, битися за себе, то це, звичайно, підвищило самооцінку. Пані Мар'яно, ви зазначили про те, що стійкість українців насправді проявилася як ніколи. І оця здатність адаптуватися, здатність знаходити сили щодня буквально, от вона в чому виражається? От взагалі, останні так само спостереження ваші і ваших колег, вони про що говорять? У нас вистачає сил далі продовжувати жити, працювати, воювати, робити все це ефективно. І тоді, якщо так, бо це так, ми це все спостерігаємо, в чому українці взагалі знаходять, відшуковують оці ресурси для щоденної роботи, для щоденної стійкості? Насправді, я вже це підкреслила, ще раз скажу, ми от актуальних даних, бо я думаю, що вони різко змінилися після жовтня. Бо до жовтня ще були такі очікування. Більшість оцих самооцінок, емоцій, того, що я відчуваю стійкість, воно пов'язано з успіхами на фронті, бо ми воюємо, так? Країна, ЗСУ воює, армія воює. І з цим це пов'язано в першу чергу. І то ми не знаємо, яким воно є зараз, так, наскільки нам вистачить цього ресурсу, чи немає таких настроїв більш депресивних, таких, так, втрати якоїсь надії і всього іншого, то ми це побачимо. Вірогідно, трошки воно змінилося, як мінімум. Так, як мінімум, це повинно відбутися, і це нормальний процес. Можна 2 роки бути постійно напоготові, бути активним, вирішувати завдання, бути резильєнтним, це стійкість до стресу, так, адекватно реагувати на все. Так, з одного боку відбулася адаптація, але з іншого боку цей ресурс психологічний, так, і соціальний ресурс, він не безкінченний. І тому, вірогідно, тут відбулися зміни, можливо, і не на краще, але є інша історія.
ми знаходимося в ситуації екзистенційної загрози. Тобто це загроза існування країни, це загроза існування кожного з нас, так, фізичне, так, фізичного знищення. І тому це спрацьовує на те, щоб цей ресурс він продовжував підтримуватися. Де ми його беремо? Звичайно, в сім'ї, для українців сім'я це завжди було одним з найбільших ресурсів спілкування, взаємодії в роботі. Люди, наприклад, які працюють, мають постійну роботу і заробіток, вони набагато краще себе почувають, вони набагато більш стійкі. Ті, хто мають сім'ю, коло спілкування, друзів, вони також себе набагато краще почувають. Люди, які мають захоплення, люди, які займаються якоюсь суспільно-корисною діяльністю, там, волонтерством, чи просто там допомагають. Тобто це всі такі камінчики, які створюють ту міцність, на яку ми спираємося. Ну і плюс, знаєте, в нас просто немає іншого вибору. Угу. Пані Мар'яно. У нас немає вибору, чи ми будемо стійкими, чи ні. У нас є тільки можливість бути стійкими. Пані Мар'яно, а ви особисто чим рятуєтеся? От щодня, які радості ви собі даруєте для того, щоб усміхатися, як зараз? Радості не так багато, але, бачите, сьогодні неділя, а я в ефірі, так, то, звичайно, да, я працюю. Це в основному робота. І така робота, яка і дає можливість і розвивати цю роботу, і давати можливість іншим людям в це включатися, uh-huh. так, і, звичайно, заробляти, і мати достатнє спілкування, і ходити в театр, в кіно, всюди, тобто жити життя, бо заради цього наша армія б'ється, заради того, щоб ми жили життя, і щоб ми акумулювали ту енергію, яка нам знадобиться, бо найбільше енергії нам знадобиться на повоєнс, а не зараз, бо це будуть роки, десятиліття відновлення і всього іншого, то треба накопичувати тим, хто не на фронті, так? Треба накопичувати цей ресурс, бо попереду дуже багато роботи. Погоджуємося з вами. Дякуємо вам надзвичайно за поради. Так само Мар'яна Ткалич, докторка психологічних наук, професорка, директорка дослідницької лабораторії Рейтинг Лаб, була разом з нами. Вдячні вам за розмову. Ну а далі поговоримо про небезпечну тенденцію. Не лише війною в Україні нині живе світ, війна на Близькому Сході, а також потенційні нові бойові дії і на території Тайваню, і на території, зараз вже говоримо ми і про Кавказ. І подекуди в ряди годи експерти тривожаться через ситуацію між Південною та Північною Кореєю. Отже, все це наштовхує на одну таку невтішну думку про те, що, імовірно, нам доведеться стати свідками не лише пандемії та війни в Україні, а й, може, більш глобального конфлікту. І от найголовніше питання тут для того, щоб ми зараз не нагнітали, і просто треба відповісти усім світом, імовірно, що кожен з нас, що ми як держава, що наші партнери можуть зробити такого, щоб запобігти новій масштабній вже третій світовій війні. Отже, власне, ця третя світова війна, якщо вона станеться, чи, можливо, вже стається, вона коштуватиме дорожче, ніж підтримка України. Американський сенатор-республіканець Піт Рікетс заявив, що США та союзники повинні допомогти Україні зупинити воєнного злочинця, диктатора Путіна, адже в іншому випадку це призведе для більшої ціни для Сполучених Штатів. Про це він сказав під час прес-конференції аналітичного центру Atlantic Council, присвяченого тижню Центральної Європи. Він порівняв Путіна і Гітлера, вказавши на те, що глава Кремля приміряє на себе лаври московського царя Петра І, ностальгує за Російською імперією та висловлює схожі на гітлерівські тези про німців за межами Німеччини, розповідаючи про необхідність захисту росіян за межами Росії. Якщо Путін досягне успіху в Україні, а потім вирішить вторгнутися в країни Балтії, це буде третя світова війна, і ваш син буде воювати в Європі. Я вважаю, що це повідомлення, яке ми повинні донести до американців, щоб сказати: дивіться, це в наших інтересах. Ми допомагаємо Україні для того, щоб бути впевненими, що наші хлопці та дівчата не воюватимуть знову у війні в Європі. Ми намагаємося цього уникнути. Ігор Попов, політолог, доєднується до нас у студії. Вітаємо, пане Ігорю. Вітаю. Наскільки дійсно, на вашу думку, ви погоджуєтеся з сенатором Рікетсом? От підтримка України, скажімо так, і запорука перемоги України в цій війні, наскільки може бути тим самим запобіжником, що велика війна не охопить, скажімо так, більшу частину Європи?
В будь-якому випадку в світі накопичили стільки протиріч, що світ чекає перезавантаження. І це буде дорого, і залишається лише спір, хто за це платитиме. І тому в Україні почалася гаряча війна, найбільша в Європі за 80 років, і її результати вплинуть на те, яким буде світ після цього. І чи будуть у світі ще тривати нові війни, чи на українському прикладі знайдуть механізм вирішення цих великих протиріч, коли управляючі еліти вже не можуть, а низи вже не хочуть жити по-старому. А є взагалі вірогідність того, що таку формулу можна винайти? Є такий запобіжник? Чи наша історія нашої планети показує, що остаточного такого, скажімо, 100% запобіжника немає? Вікно можливостей ще відкрите. І якщо Перша, Друга світова війна дозволили перезавантажити світовий порядок лише через велику війну з багатомільйонними жертвами, то Холодна війна обійшлася серією конфліктів низької інтенсивності, і потім були створені нові правила гри. Путін хоче переглянути, ревізіювати результати Холодної війни, вважає, що Росія претендує на більше. Але українська позиція в тому, що світ має шанс бути перезавантаженим. І давайте згадаємо, місяць тому, де ще півтора, президент України виступав на Раді безпеки ООН, якраз говорив про реформу. Це те, про що всі думають, але всі десь боялися сказати. І якраз Володимир Зеленський пропонує розширити склад Радбезу, включити ті нові регіональні країни, які набагато наростили свій вплив, щоб вони мали голос в Раді безпеки. І він також пропонує механізм подолання вето члена Ради безпеки постійного, якщо цей член Ради безпеки, ця країна є агресором, в даному випадку Росія, 2/3 голосів на Генеральній асамблеї. Це не може бути швидко, але це ті пропозиції, які можуть зупинити розгортання Третьої світової війни по всьому світу. Пане Ігорю, а якщо говорити взагалі про ознаки того Третьої світової або світової війни, що можна тут виокремити, як її розпізнати і чи нема цих ознак вже? Вочевидь, вони вже з'являються? Питання лише в масовості. Питання в тому, що діючі економічні і безпекові глобальні механізми, вони не відповідають нинішньому розкладу сил. Тобто країни БРІКС на чолі з Китаєм вважають, що Бреттон-Вудська система і її наслідок Ямайські домовленості, коли вся торгівля світова йде через резервні валюти, перш за все через американський долар, ці країни глобального півдня вважають, що це не відповідає реальної потужності їх економік і вимагають цього перегляду. В глобальних механізмах безпеки ми бачимо, що ні ООН, ні ОБСЄ не змогли ні попередити війну в Україні, ні її зупинити зараз. Відповідно, немає механізмів, де ці країни збиралися б між собою і вирішували за столом ті проблеми, які знайшлися. Якщо таких механізмів не буде створено, якщо ці інституції не будуть реформовані, то ці країни будуть вирішувати це на полі бою самі, через свої проксі, через якісь регіональні війни, торгівельні війни. Але ситуація буде прискорюватись, і дуже важливим є, скажімо, зустріч Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена в Сан-Франциско, яка якраз цими днями планується, де вони будуть обговорювати ці питання. Ми не побачимо публічних відкритих заяв, але і Байден кілька разів говорив, що світу потрібен новий світовий порядок, і Сі Цзіньпін так само це говорить. Просто вони мають на увазі дещо різні світові порядки і різну роль своїх країн в цьому. Ну от одна з тем, яку будуть обговорювати лідери Америки і Китаю, за версією Financial Times, ситуація навколо Тайваню, скажімо, ще одна гаряча точка на геополітичній мапі. Чи може пришвидшити ось цей процес більш глобальної війни, як ви вважаєте? Ну наскільки прям, ну, це буде дуже страшним симптомом? Чи, скажімо, це ще один рядовий конфлікт? В січні на Тайвані парламентські президентські вибори. Чинний президент на третій термін не може йти, тому це буде в будь-якому випадку новий президент. Від прогресивної демократичної партії, правлячої партії, її лідер, він настільки заявляє жорстко про те, що вони будуть боротися за реальний суверенітет, протистояти Китаю, що навіть уже американські союзники йому кажуть так трохи потихше, тому що ми ще не бажаємо підтримувати настільки серйозну політичні заяви. А три його головні опоненти, це і від Гоміндану, і там є місцевий олігарх балотується, і там створена нова партія, вони всі три виступають за зближення з Китаєм.
і підтримують концепцію «одна країна, дві системи». І тому від результатів цих виборів багато чого залежатиме, від проходження цих виборів, тому що це, знову ж таки, буде точка біфуркації. Я думаю, що багато в чому Байден і Сі Цзіньпінь будуть про це говорити, пообіцяють не втручатися. І, звичайно, обидві сторони будуть втручатися, допомагати певним кандидатам. Тому ці вибори досить важливі. Якщо врешті, вибачте, будь ласка, якщо врешті такі доведеться застосовувати, скажімо так, силу або Китайській Народній Республіці, або навпаки, наприклад, втручатися Сполученим Штатам для того, щоб уникнути силового відновлення, скажімо так, повного контролю Китаю над Тайванем, на фоні війни в Україні, на фоні війни на Близькому Сході. Тобто це тоді на Сполучені Штати ляжуть, наприклад, ще більше відповідальності. Тоді треба допомогу буде ділити не лише між Україною та Ізраїлем, а ще туди додасться Тайвань? Ну, звичайно, і нас це без сумніву турбує, бентежить. І в наших національних інтересах, щоб на Тайвані якось вони все це мирно пройшли, і щоб максимум там почергував американський військовий флот, спостерігаючи за всім цим. І щоб всі сторони визнали результат виборів і далі продовжили якісь дипломатичні переговори. Тому що дійсно у Сполучених Штатів дуже серйозні зобов'язання і перед Тайванем. Сполучені Штати не визнають незалежність Тайваню як незалежної країни, але є гарантом його суверенітету. Тобто така цікава формула. Тобто означає, що вони в договорах зобов'язуються захищати суверенітет, якщо хтось буде на цю безпеку покушатися. І плюс поряд є Північна Корея, і в Південній Кореї знаходиться 30 тисяч американських військовослужбовців. Вони також гарантують безпеку Південної Кореї. Є Японія, тобто в цьому регіоні багато цікавих подій може проходити найближчим часом. Якщо на зустрічі, яка запланована в Сан-Франциско, не відбудуться і домовитись не вдасться, не відбудуться якісь домовленості щодо Тайваню так само, що ми можемо очікувати? З чим можуть вийти Байден, Сі Цзіньпінь з цих перемовин і що тоді отримує світ? Якби не планувалось ніяких домовленостей, зустріч би не проводилась. Великі лідери не їдуть на зустріч, якщо вони не можуть вийти і оголосити про перемогу. А посваритися, роз'їхатися з радою, це вони не можуть собі дозволити. Звичайно, публічні результати будуть дуже обмежені. Скажуть, що відновлюється робота кількох консульств не в головних містах, які були зачинені останні роки. Скажуть, що відновлюється пряма лінія між військовими, тому що її закрили, і це теж неправильно. Через візит, до слова, на Тайвані, якщо не помиляюся, віце-президентки, так? По-моєму, тоді так. Але вони, звичайно ж, не скажуть, що окей, ми через рік запускаємо цифрову валюту, у Сполучених Штатів буде 60% ринку, а в юаня 30% ринку. Ну, світ взагалі ж зійде з розуму, після цього почнуть скидати паперові гроші і так далі. І тому ми лише по опосередкованим сигналам побачимо, чи вони домовились по великих серйозних питаннях, в тому числі по Україні. А, да, до слова, наскільки, ну, можливо, не топ-темою, тим певно, що може обговорюватися і тема України, особливо в контексті підтримки Китаєм Росії, наскільки я розумію, в цій війні. Чи є важіль, скажімо так, у Сполучених Штатів якимсь чином вплинути на Китай, щоб Китай, ну, не втручався в повній мірі, скажімо так, у забезпечення російських військових для війни проти наших сил оборони? За ці півтора роки Китай утримувався від надання прямої летальної військової підтримки. І це дуже важливо для України. Якщо навіть десь щось таємне, якась передача технологій і була, то це не було настільки помітно, і це дуже добре, тому що Китай володіє величезними запасами зброї, саме тієї зброї, яка потрібна Російській Федерації, російській армії. Це і ствольна артилерія, це артилерійські снаряди, це бойові ударні дрони. Але нічого цього Китай напряму не постачає. Звичайно, кажуть, що постачання із Північної Кореї могло бути схвалене Китаєм, але, знову ж таки, сам Китай утримується. Для Китаю важливо, щоб Росія не зазнала нищівної поразки в Україні, тому що це буде перемога Заходу, це буде символічна перемога. І тому Китай, звичайно, просуває в своїх пропозиціях певну нічию, компроміс, оголошення перемир'я, входження в переговори. Власне, яким це може бути компромісом з боку Китаю, яка пропозиція може пролунати? Ну, вони, нагадаю, просто, да, мирний план передбачав і суверенітет України, і при цьому не було там жодного слова про вивід російських військ з території нашої держави. Наскільки може корелюватися ці два пункти? Бо вони взаємовиключні, насправді. Це позиція кількох країн глобального півдня, ми бачимо, і як на сьогодні це для нас уже позитив, тому що взагалі жодна країна в світі
можливо, якісь, я не знаю, Північна Корея. Жодна країна не визнає незаконної анексії українських територій, не визнає всіх цих псевдореферендумів, псевдовиборів, обраних там псевдодепутатів. Це вже великий плюс. Різниця лише в тому, що українська позиція, що територія має бути звільнена найближчим часом. Ці країни говорять, що ви зупиніться, проведіть певні переговори, тривалі, зайдіть якесь перемир'я, але потім ви можете претендувати на повернення цих територій переважно якимось дипломатичним переговорним шляхом. І оце навколо цього і йде найбільша дискусія, тобто чи це буде потужна військова операція вже зараз, чи окремі країни закликають до дипломатичних переговорів. І якраз про це, мабуть, і будуть говорити так само, як американські і китайські лідери будуть говорити і про ситуацію в секторі Гази, загалом на Близькому Сході і в інших гарячих точках, про відносини Пакистану і Індії. Тобто є кілька місць в світі, де якраз глобальний Захід перетинається з глобальним Півднем. І де можуть бути гарячі зіткнення до того, як домовляться про якісь дуже великі глобальні реформи. Давайте приєднаємо до нашої розмови ще Руслана Рохова, політтехнолога. Пане Руслане, вітаємо вас. Доброго дня. Говоримо про те, чи ми вже в Третій світовій, чи ми тільки на її початках, які ознаки такої масштабної всесвітньої війни, можливо, ви виокремите якісь конкретні, з вашої точки зору, і, власне, чи справді існує загроза такої війни для Європи, для всього світу? Ну, якщо ми зважимо, що у світі вже викристалізувалася війська, ми бачимо Іран, Росію, Північну Корею, і бенефіціаром, який за корістом є Китай, який хоче разом з цими силами змінити світовий порядок денний, я маю на увазі, що сьогодні у нас є сила права, міжнародного права. Ці сили хочуть зробити право сили, щоб ті, хто має силу і спроможність диктувати умови іншим, були за столом, де вирішують, як світ буде розвиватися далі. Відповідно, демократичний світ, який будував правові держави, який будував міжнародне право, він протистоїть тим силам, які хочуть перекроїти ці правила гри. Тому ця боротьба йде давно. Ми пам'ятаємо спільну заяву Сі Цзіньпіна з Володимиром Путіним в Китаї на початку широкомасштабного вторгнення, ще до того, коли була Олімпіада в Пекіні, і фактично вони тоді зробили спільне комуніке, виступ про те, що правила гри мають змінюватися. Це був такий перший публічний дзвіночок, що почнеться процес вольових зусиль про зміни правил гри у світі. Потім ми побачили всі ці військові конфлікти, військову інтервенцію України широкомасштабну, потім ми побачили Хамас в Ізраїлі. І мені здається, що це не останні прояви таких агресивних ескалацій, які будуть точками невизначеності для того, щоб переконати країни Заходу в тому, що глобальний Південь з вістю зла претендує на зміну правил. Я десь бачу ситуацію саме таким чином. Загалом, пане Руслане, скажімо, чи є зараз в системі безпеки глобальної, світової механізми для того, щоб запобігти об'єднатися ось цим окремим воїнам, які ми спостерігаємо в Європі, на Близькому Сході, потенційним війнам в Азії? Чи є механізми, які зможуть запобігти об'єднанню, скажімо так, всіх цих воїн в один глобальний світовий конфлікт? Ну, всі ми бачимо, що, на жаль, Організація Об'єднаних Націй і Радбез ООН виявився неспроможним блокувати агресію. Я вже не кажу про те, щоб запобігати такій агресії. На жаль, коли ті сили, які хочуть здійснювати військову інтервенцію в іншу країну, сидять в Радбезі як постійні члени, то фактично цей орган стає паралізованим. Тому тут пустими словами або печатками на папері, як співав Тартак, складно було б зарадити ситуації. Тут питання стратегії, хто з гравців буде управляти тим, що є визначеністю, що є невизначеністю. Проблема в чому зараз полягає у конфлікті глобального заходу з вістю зла, яка намагається використати глобальний південь на своєму боці, в тому, що ситуацією керує не глобальний захід. Військові ескалації, терористичні акти – все це дії, які не контролює Захід. Захід може лише реагувати. Відповідно, ці сили зла, називаємо їх так,
вони через управління невизначеністю і рефлексивне управління суспільствами глобального заходу фактично впливають на настрої суспільства. І використовуючи демократичні механізми, вони намагаються впливати на західні еліти з тим, щоб посадити їх за стіл переговорів і домовитися. Мовляв, якщо ви з нами не будете домовлятися, то ми докладемо всіх зусиль, щоб, використовуючи вашу демократію, вас вже зняти з ваших владних посад. Тому складно сказати, як запобігти з точки зору наявних міжнародних інститутів. Можна говорити лише про потребу моделювати майбутнє. Тому що майбутнє складно прогнозувати, воно завжди є результатом вольових зусиль зацікавлених сторін. І єдиний спосіб вплинути на реалізацію бажаного сценарію – це коли глобальний захід почне грати в власну гру. Не допомагати Україні не впасти. Ми чули дуже часто останні півтори роки, що ми з Україною, мовляв, зі слів Заходу, будемо до останнього. І от вперше Ріші Сунак сказав, що ми з України будемо до перемоги. Щойно західні еліти почнуть говорити про те, що ми з вами до перемоги, коли вони почнуть дискутувати про те, а як зробити так, щоб ця перемога настала, коли кожен з них буде думати в парадигмі, що вони могли б зробити для того, щоб ця перемога настала якнайшвидше. Тому що перемога в Україні – це зупинка масштабного гарячого світового конфлікту, який, ви бачите, третя світова, можна звати його по-різному. Це значно дешевше, ніж коли він почнеться глобальний і всі країни втягнуться в це наповну. Кожна з них понесе значно більше витрат, ніж сьогодні вони інвестують в допомогу Україні. Тому всі вони мають розуміти, що це їх інтерес – допомогти Україні якнайшвидше виграти цю війну. А от до слова… Так, будь ласка. Пане Ігорю, справді, от якщо продовжити думку пана Руслана, і не приведи Боже, Україна не перемагає в цій війні, світ не допомагає, що ми тоді можемо отримати? Ми тоді можемо отримати нові осередки, нові гарячі точки, наскільки я розумію. Наскільки важливо, щоб Україна саме перемогла? І що станеться, якщо не приведи Боже, цього не відбудеться? Спочатку треба, щоб ми, Ріші Сунак, разом розуміли, що таке українська перемога. Якраз те, що я і хотів запитати. Чи є взагалі спільне бачення? Так, в нас є. В нас президент декларує своє бачення, наприклад, перемоги, публічно, щонайменше. Чи є спільне розуміння в наших партнерів, що буде означати перемога? Бо ми дуже часто чули, до слова, мені здається, президент Байден вже сказав, що, мовляв, ми розглядаємо перемогу як повне повернення території України. І це був позитивна тенденція. Утім, чи є спільне розуміння? Повернення території недостатньо. Ключовим моментом є чіткі гарантії того, що Росія не почне нову агресію через рік, два, три. На 30 років ми не можемо сказати, але треба вибудувати цю систему. Тобто це означає, що Кремль має погодитися з тим, що Україна не є в його зоні впливу, і що в Україні є такі союзники, які будуть допомагати не лише зброєю і фінансами, а при потребі і військами. Тобто такі гарантії безпеки і погодження Кремля на нього – оце буде повною перемогою. Але це дуже важко. Те, про що Катерина говорила, наскільки, скажімо, від перемоги України залежить? Наскільки важлива перемога України, так, для того, аби оця третя світова, про яку ми говоримо в нашій розмові, щоб вона не розв'язалася наповну? Зрозуміло, що для нас важливо, але для Заходу воно також важливо, тому що це буде тріумф Заходу. Це буде, як би так грубо сказати, облом для амбіцій Кремля, який виставив ультиматум 2 роки тому про те, що Кремль хоче контролювати не лише територію України, а й територію Східної Європи, тобто мати таку зону впливу, яка була виділена йому в Потсдамі і Ялті. Це вже не вдається. Потім Кремль десь зменшив амбіції і хотів контролювати територію до Збруча. Це теж не вдається і вже не вдасться. І зараз вони хочуть закріпити за собою хоча б сухопутний коридор до Криму. І знову ж таки, щоб Захід це визнав, і ще щоб Захід відмовився приймати Україну в НАТО і давати жорсткі гарантії безпеки. От щодо цього йдуть переговори. Різні, човникові, закриті, але неофіційні. Україна не веде офіційних переговорів, чи навіть будь-яких щодо будь-яких територіальних поступок чи поступок своєю безпекою. Пане Руслане, якщо не приведи Боже, таке стається, що Україна не перемагає в цій війні, то що тоді? Тоді Росія почне розхитувати ситуацію, вочевидь, в Балтиці, Балкани, де ще? Дивіться, Росія в будь-якому випадку не зупинить свої намагання. Вони чітко розуміють, що Російська Федерація – це є імперія, тобто це є великий уламок усердя цієї імперії, яка ще не дорозвалилася. Я пам'ятаю з історії
що всі імперії, які валилися в метрополію, намагалися чіплятися в свої колишні території, в свої колишні колонії, і лилося багато крові. Ми це якраз, на жаль, мусимо спостерігати на власні очі. Що це означає? Це означає, що допоки вона буде існувати як імперія, допоки ця держава на цій території буде керуватися елітами з імперським мисленням, вони будуть намагатися постійно відродити імперію. Хто дивився серіал «Зоряні війни», також бачив, як уламок імперії ніби вже зник і все рівно намагався відродитися. Це художній фільм, як багато інших, змальовує ситуацію, що імперія вона завжди поводиться однаково. Яка б вона не була, хто б не були ті прізвища, які керують нею. Тому Захід має створити обставини, при яких на територію Російської Федерації, якщо навіть вона не розвалюється на окремі шматки, були при владі еліти, які не будуть мислити імперську. Але це задача номер два. Для того потрібно спершу зробити обставини, при яких ці еліти зможуть прийти до влади. А це значить, що імперія, яка сьогодні держиться на страху, як зовнішньому, так і внутрішньому, має втратити цей вплив. Коли внутрішні еліти, коли суспільство в Російській Федерації побачить, що російський Кремль, він не всесильний, що він не може диктувати умови. Тому Захід мав би допомогти Україні, перемогти в Україні. Це дасть можливість, в свою чергу, не побоюватись про України, Балтії. Ви правильно говорите про те, що Балтія могла бути одною з таких цілей. Якби Україна не стояла в перші дні, такою цілею точно була б Молдова. Ми бачили, що Вірменія і Азербайджан також в цій ситуації, поки були відведені очі Російської Федерації на Нагірний Карабах, цей конфлікт нарешті вичерпався, який мав багато років тривалості, тільки тому, що сили Російської Федерації були прикуті до України. Якщо б це не відбулося, якщо б Україна не проявила стійкість і не почала нав'язувати боротьбу, ми побачили б такі самі, можливо, конфлікти і в Грузії, можливо, і Казахстан. Неодноразово люди другого плану Російської Федерації сигналізували, що вони мають свої плани на Казахстан також. Тому фактично сьогодні Україна є центром боротьби. Ми є фактично театром бойових дій, в якому вирішується, чи почнуться нові конфлікти, як і в Східній Європі, так і на Балканах, можливо. Тому що ми пам'ятаємо, кілька разів були спроби спецоперацій використати інспіровані Російською Федерацією, які були вчасно придушені. Невдала спроба випередити і упередити конфлікт між Хамасом і Ізраїлем. Ми помітили про те, що потім рефлексували і різні аналітики говорили, що спецслужби мусили б знати про цей конфлікт і не дати Хамасу зробити ту інтервенцію, яку вони зробили. Говорить про те, що цей конфлікт буде розростатися і давати метастази як рак. І аби цього не дати, потрібно оце осердя, фактично, яке є в Україні, його викорінити. Тут є декілька шляхів. Тут кажете, яка перемога, і ви абсолютно правильно говорите. У нас, можливо, бачення перемоги абсолютно різне, ніж у еліт Заходу, і в тому числі шляхи досягнення перемоги. Можна намагатися вийти на кордон 21-го року вже зараз або наступного року, максимально концентрувати ресурси, мобілізувати людей. Але питання, яка буде ціна? Яким чином ми маємо досягнути бажаний результат? І тут потрібно збалансовано грати спільну стратегію, щоб ця ціна, яку сплачує, на жаль, саме український народ у цій великій боротьбі загального зла та вісі зла проти демократичного, свободного, вільного світу, потрібно мінімізувати. І тут важлива якраз кооперація і щирі, відверті розмови між українським керівництвом і керівництвом західних країн, щоб ця перемога була досягнута розумною ціною для України. Дякуємо вам, пане Руслан. Руслан Рохов, політехнолог, був разом з нами. Вдячні вам надзвичайно за розмову. Ну, а з нами зараз ще Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо, пане Романе.
Вітаю. Ми тут зараз говоримо про те, наскільки важлива перемога України не лише для запобігання розширення війни і переходу її в світову, а й взагалі для внутрішніх, скажімо так, вирішення внутрішніх політичних питань. Наступний рік буде відрізнятися і виборами і в країні-агресорці, і в Сполучених Штатах. І отут щодо підтримки США, так, наскільки, скажімо так, суттєві зрушення на користь України у цій війні проти Росії, і наскільки взагалі перемога, про яку ми говорили сьогодні багато, перемога України і повернення її територіальної цілісності, може бути таким козирем, скажімо, в рукаві того ж самого Джо Байдена, тією перемогою, яку він зможе взяти на прапор і використати для такої суттєвої переваги над опонентами? На кожних виборах політики говорять і про внутрішню політику, і про зовнішню політику. Тут вічна є суперечка з приводу того, що важливіше – внутрішні питання чи зовнішні питання, бо багато хто говорить про те, що головне, що у вас є в холодильнику, так, і який ваш рівень життя, а не про ті питання, де там відбуваються збройні конфлікти і як Сполучені Штати Америки відстоюють своє право бути гегемоном в міжнародних відносинах. Але давайте будемо відверті, все ж таки – я впевнений, кожному американцю хочеться говорити про те, що вони живуть в найбільш потужній, в найсильнішій, в найкращій державі, яка може нав'язувати свою політику іншим державам. Тому питання зовнішньої політики, звичайно, вони будуть підійматися і демократами, і республіканцями, і, можливо, незалежними кандидатами. Тут немає жодних сумнівів. І кожна з цих сторін буде намагатися використати ситуацію в Україні на свою користь. Ситуація Джо Байдена найбільш складна, так, тому що саме він, ну, за його президентства сталося повномасштабне вторгнення. В той час, коли він був віце-президентом, так, сталася окупація Кримського півострова. Тому частково він найглибше в цій темі, і він розуміє, що тут немає простого вирішення. За каденцію Джо Байдена, пане Романе, ще й відбувся вивід американських військ з території Афганістану. І, можливо, тут є змога, скажімо так, вирівнятися. Так, ну, бачите, тут же ж питання, як американський виборець ставиться до виведення військ з Афганістану, так? І от я саме до цього веду, що Україні дуже важливо пояснювати американським громадянам, так, пояснювати громадянам всіх інших держав світу, що після Другої світової війни жодна збройна агресія не закінчилася успішно для тієї держави, яка її розв'язувала. І от наше завдання зараз вберегти оцей тренд, тому що якщо Російська Федерація досягне успіху, це покаже, що сила все ще може вирішувати питання зовнішньої політики, і, звичайно, це створить спокусу і для керівництва Російської Федерації, і для керівництва інших держав спробувати застосувати силу для вирішення проблем зовнішньої політики. І от якщо ми збережемо цей тренд, ми зможемо його далі просувати, пояснювати кожному громадянину Китаю, так, кожному громадянину США, кожному громадянину Російської Федерації про те, що сила зараз абсолютно неефективна. Те, що агресія призводить до того, що ви починаєте жити гірше, то в такому випадку є сподівання на те, що ці громадяни не будуть голосувати, ну, в тих державах, де є вибори, так, в демократичних державах, за тих політиків, які говорять про те, що треба сідати домовлятися, треба закінчувати війну, Україна і так перемогла і так далі. Тому що не працює. Лише силою можна відповісти на силу. І лише продемонструвавши те, що не треба застосовувати силу, ми зможемо досягнути миру в усьому світі. Інакше це не спрацює, бо це людська природа. Так? Той, хто сильніший, завжди думає, що може без жодної відповідальності образити того, хто трохи слабіший в якомусь сенсі.
Тому нам от потрібно цей тренд просувати максимально, а що ні, в міжнародних відносинах це не працює. Зрозуміло, пане Романе. От до слова, пане Ігорю, щодо внутрішньополітичних процесів у Сполучених Штатах, як вони можуть вплинути і на підтримку України, особливо ще й в контексті війни на Близькому Сході? Розуміємо, що в інформаційному просторі нині Україна, в американському інформаційному просторі нині пасе задніх через велику кількість жертв і через той терор, який чинять терористи на Близькому Сході. Тут Наскільки реально для нас не загубитися, не загубити ось цю підтримку, щоб ми не побачили її таке зменшення, яке не те, що нам не дасть перемогти, а буде ледь-ледь вистачати для того, щоб не програти. В Штатах через рік рівно будуть дуже складні вибори, можливо, найскладніші там за останні півсторіччя. Не було такої практики, щоб одна партія обіцяла посадити кандидата від іншої партії, якщо вона виграє перед виборів. Тобто якось там розходилися більш мирно до цього часу. Тобто це пов'язано знову ж таки з підходами до глобального перезавантаження світу. Українська карта буде розігруватися однозначно на американських виборах. І саме тому адміністрація Байдена на сьогодні шукає, що їм вигідніше. Чи дати нові зразки зброї, те, про що ми просимо, і забезпечити хоча б тактичні перемоги, показати це своїм виборцям, чи все-таки можливо схиляти до якихось компромісів і як успіх показувати дипломатичне завершення, насправді пауза у війні. І це важливо. І тому ті меседжі, з якими українські делегації, парламентська дипломатія, громадська делегація їздила півтора роки тому, в Америці не працюють. Змінився порядок денний. Я підтримую те, що колега радить. Тобто треба змінювати ті мотивації, ті точки прикладання, з якими треба говорити з американською публікою, публічно виступати, щоб не повторювати просто ті емоційні заклики, які були півтора роки тому, щоб ми все-таки досягли просування своєї позиції в цій складній ситуації в Сполучених Штатах. Ще при цьому треба не втратити двопартійну підтримку. Тобто ми ніякому разі не можемо стати на бік жодного з кандидатів, жодної з партії. Нам треба всі голоси в Конгресі, в Сенаті. Пане Романе, давайте з вами так само поговоримо про те, наскільки питання України воно буде загострюватися чи навпаки забуватися, чим ближче до виборів у Сполучених Штатах, бо от буквально там днями прийшли дебати серед республіканців, в них, до речі, не брав участі ключовий кандидат від цієї партії Трамп, але заяви щодо України, особливо, наприклад, від Рамасвамі, вони лунали надто категорично. Власне, що буде з підтримкою України і що буде, як буде українське питання розвиватися чи, можливо, забуватися, чим ближче до листопада наступного року? Так, дивіться, на мою точку зору, звичайно, нам потрібно швидше нагадувати американцям про те, що Російська Федерація – це досі вісь зла, що Російська Федерація – це держава-продовжувачка Радянського Союзу. І от, щоб ті виборці республіканців, які знаходяться в нас в Техасі, інших штатах, які от зазвичай підтримують республіканців, згадували про те, як вони мали хвилювання з приводу того, що між Сполученими Штатами Америки і СРСР може початися збройний конфлікт. Тому що те покоління, яке зараз там 30, 35-40 років, звичайно, вони вже не пам'ятають кризу, пов'язану з Кубою, вони не пам'ятають, наскільки реальним був збройний конфлікт між СРСР і США, і вони не розуміють, що світ доволі маленький. Так? Для них от США є центром світу, і ніхто не може сперечатися з приводу того, що США є гегемоном. А насправді це ж не так. Так? Тому, хто лідер, дуже хочеться кинути виклик, поставити його лідерство під сумнів і економічно, і політично. І оцей от мультиполярний світ, про який говорить і Китай, і Російська Федерація, і держави Латинської Америки,
Це ж от якраз пов'язано з тим, що США трішечки відпустили ситуацію в зовнішній політиці. І є все ж таки, на мою думку, велика спокуса сказати, що ми маємо займатися лише Сполученими Штатами Америки, ми маємо займатися лише благополуччям наших громадян, ми маємо займатися лише питаннями охорони здоров'я і так далі. Але от тут наша ідея говорить про те, що якщо не допомогти Україні, так, то ви втратите потім і своє економічне благополуччя, ви втратите і свою там медичну систему, і наслідки для вас будуть значно складнішими, ніж ті наслідки, які ви можете отримати від допомоги українців. Як просувати цей наратив? Це доволі складне питання. Тут не може бути простої відповіді, тому що треба розуміти, з ким ми говоримо. Ми говоримо напряму з американським виборцем, чи ми говоримо з депутатами від Республіканської демократичної партії? Я не знаю, який підхід краще. Мені здається, президент Зеленський доволі вдало використав ось цю можливість звернення саме до громадян, коли кожна людина, ледь не кожна людина в світі, так подивилася, що говорить Зеленський, і відчула, що Зеленський звертається саме до мене, що я приймаю це рішення, що від моєї підтримки залежить. От мені здається, нам потрібно такий наратив просувати і говорити, що так, може стане трохи складніше, так, інфляція, можливо, у вас зросте, але ви заплатите цю невелику ціну за перемогу добра над злом. Ви заплатите цю ціну, щоб ваші діти не боялися наступного глобального конфлікту. І отак, можливо, нам вдасться зберегти оцю справді двопартійну підтримку, і ми не будемо так сильно хвилюватися, хто саме стане президентом, тому що підтримка збережеться. Дякуємо, пане Романе, за вашу думку. Роман Єділєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права університету імені Тараса Шевченка, був разом з нами. Вдячні вам за розмову. Росія, до слову, про що ми говорили, вже використовує кризу на Близькому Сході в своїх інтересах. Це очевидно. Про таке заявляє також високий представник ЄС Жозеп Борель. Він наголосив, палестинське питання не може вирішуватися саме по собі. Потребує міжнародних зусиль та ініціатив. Давайте почуємо. Українська війна і війна на Близькому Сході мають різні причини, але обидві надсилають шокові хвилі по всьому світу. І Росія, це напевно, користується цією ситуацією. Ми маємо продемонструвати потужну підтримку для Ізраїлю, тому що вони пережили найбільшу атаку проти єврейського населення. І зробимо це. Ми не повинні забувати й про Україну. Хамас, до слова, вже не приховує своїх теплих стосунків із Росією, називає РФ найближчим другом, ба більше говорить, що визнає, що своєю атакою по Ізраїлю відволік увагу світу від війни в Україні і так само розраховує на подальшу за це підтримку від Кремля. Пане Ігорю, ми розуміємо, що інтерес тут Росії очевидний, утім, скажімо, наскільки ось це питання війни на Близькому Сході, воно знову підкреслило розділення світу загалом на два ось ці табори. Наскільки це опосередкована чи пряма підтримка Хамас з боку Росії стане таким ще одним важелем тиску з боку, наприклад, України на світову спільноту, на той самий Ізраїль у майбутньому, який може нам допомагати, для того, щоб посилити свої позиції, мовляв, подивіться, Росія підтримує терор по всьому світові. Росія намагається використати війну в Ізраїлі для себе, і Росія приймала делегацію Хамасу в Москві. Дуже тепло, до речі. І це не знайшло розуміння дуже багатьох країн світу, тому що в цей період це було не варто. Росія намагалася показати себе як посередник і миротворець потім в цій війні, але не спрацювало. Не сприймають Росію ні як серйозного гаранта, ні як країну, яка може бути рівно віддаленою. Навіть тобто воєнний злочинець Кадиров пропонував своїх бійців як миротворців. Ну, це вже там не так з сарказмом миротворців, зрозуміло, що вони воювали. Росія зруйнувала свої відносини з Ізраїлем під час цієї війни, особливо там після цих ганебних ситуацій в Махачкалі.
за якими весь світ спостерігав. Тобто тут якраз все ясно. А те, що світ розділився, так, при тому розділився вже не лише от просто на захід і південь, але й на заході досить серйозні голоси, які звинувачують Ізраїль в надмірному використанні сили. І це також може вплинути на якісь напівміри в розв'язанні цього. Тобто, можливо, Ізраїль все-таки візьме штурмом місто Газа, але не весь сектор Газа, тому що всіх мешканців сектору Газа дівати просто нікуди. Їх ніхто приймати як біженців не збирається. Пане Ігорю, чому попри отаку активну і помітну усім усьому світові підтримку Росії терористів, все одно реакція цього світу, вона залишається, ну, в'ялою, це м'яко кажучи. А що ви хотіли? Для світу вступати в пряме зіткнення з Росією – це просто найбільший нічний жах. І всі доповіді західних аналітичних центрів, розвідувальних служб концентруються на тому, як не допустити ескалації в російсько-українській війні. Для них ескалація – це або застосування тактичної ядерної зброї, або пряме зіткнення військовослужбовців країн НАТО та російської армії. Саме це є головним стримуючим фактором і запобіжником. А Росія це розуміє, на цьому постійно грає, вона їх цим лякає, вона їх щодо цього провокує, показуючи, що вона якраз цього не боїться. І в цьому в неї є певний психологічний козир. Це може називатися цією третьою світовою, якою так боїться Захід і цивілізований світ? Ну, знову ж таки, хтось колись скаже, що Третя світова вже йшла. Так само, як Другу світову відраховують від атаки фашистів з провокацією на Вестерпляте, на Польщу. Але перед тим Японія воювала по всьому Індокитаю, перед тим в Іспанії тривала війна, куди втручалися зовнішні країни. І тому десь проведуть якусь дату, коли вона почалася, коли вона закінчилася. Але все буде не настільки відкрито. І Третя світова – це ж не за території. Це тільки яке не зовсім адекватне кремлівське керівництво вирішило там, що якщо захопити території, то це великий успіх і велика перемога. Жодна інша країна особливо не претендує на захоплення території. На контроль зон впливу – так, на дружні уряди, на якісь домовленості, на політичні впливи – так. Але от поїхати танками завойовувати – це якраз весь світ не сприймає, включаючи країни глобального півдня. А пане Ігорю, наскільки ви думаєте, може змінитися двосторонні відносини між Україною та Ізраїлем після завершення війни на Близькому Сході? Адже ми розуміємо, що певні висновки Ізраїль зробить з огляду на заяви там і публічну позицію Кремля. Український МЗС досить зважені заяви робить. Всі розуміємо, що наше співчуття і підтримку Ізраїлю в його захисті від цих варварських терористичних атак. Але, з іншого боку, треба ж зважати, що у нас важливі стосунки із Туреччиною, Саудівською Аравією, які, знову ж таки, неоднозначно підтримують Хамас, які закликають до дипломатичних шляхів, до мінімізації жертв серед цивільного населення. І тому тут дипломатія буде продовжувати працювати. Пане Ігорю, якщо брати глобально, то все ж таки, як нам починалися Третьою світовою? Чи вона вже йде, чи вона тільки починається, чи ми вже в її, на її початках? Як все ж таки цей баланс цього досягнути, аби і в безпеці, і в економіці, і як тоді сідати домовлятися? Можливо, відмовлятися від чогось і натомість домовлятись про щось інше? Чи можливо це на даному етапі? І що це може бути? Що за домовленості? Україна зробила свій геополітичний вибір. Україна є частиною глобального Заходу. Україна виконує роль Запорізької Січі для Заходу. Тому що це ще довго вона буде країною, яка буде стримувати потенційну російську агресію в західну сторону. І це, мабуть, найбільш важливий аргумент для того, щоб Україна зайняла правильне місце в новому світовому порядку. Багато переговорів будуть непублічними, і я не виключаю, що десь нам поставлять питання на якісь певні поступки. Я не хочу про це навіть говорити, і будемо сподіватися, що все-таки всі ставки України зроблять, і ми досягнемо максимального результату. Але ситуація насправді дуже непроста. Ці домовленості, між ким і ким можуть бути? Зрозуміло, що в Лос-Анджелесі, вочевидь, Байден та Сі Цзіньпінь будуть говорити, і про це теж. Хто ще сідатиме за ці столи? Українська війна закінчиться домовленостями Заходу і Росії за гарантії Китаю.
Україна завжди на зв'язку. У всіх Українах, замовленостях Україна все бачить і все розуміє. До України приїжджають з публічними і непублічними візитами якраз цими днями керівники дипломатичних відомств і спецслужб західних країн. Але, знову ж таки, мабуть, не про все треба говорити навіть після досягнення цих домовленостей. Дякуємо, пане Ігорю, що допомагало розбиратися. На сьогодні будемо ставити три крапки у цій темі. Утім, певно, що до неї доведеться повертатися. Ігор Попов, політолог, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам, що завітали. Ну, а будемо рухатися далі. Поговоримо, зокрема, про те, що спостерігають, окрім війни, усі українці, але трошки більш позитивне, щонайменше не те, що здорожчання валюти, а навіть є певне здешевшення долара в обмінниках. І поки що це, як я особисто не помітив, що впливало на ціни на полицях магазинів. Утім, тенденція загалом така, ну, надихаюча. А от що буде далі, чи не тимчасове це явище, от поговоримо, зокрема, з Ярославом Жалілом вже за мить, тому для того, щоб знати, скажімо так, що робити із кревними, і як до чого готуватися і морально, і фінансово, буквально вже за мить. Отже, новина, яку потім пана Ярослава попросимо прокоментувати. Після запровадження Національного банку України з початку жовтня режиму керованої гнучкості курс долара впав як на міжбанківському, так і на готівковому ринку. І це попри очікування девальвації. При цьому НБУ зберігає домінуючу роль у продажу долара. Лише за жовтень регулятор втратив на підтримання балансу понад 3 мільярди доларів, поступово скорочуючи інтервенції. Втратила американська валюта у вартості і в обмінниках. Отже, Ярослав Жаліло. Як обіцяли, так. Економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень до нас доєднується. Вітаємо, пане Ярославе. Вітаємо. Вітаю, вітаю. Поясніть для початку, будь ласка, оцю тенденцію. Так, чому нині, хоч і не сильно жваво, утім, зменшується ціна за долар в обмінниках? Ну, розумієте, коли ми говоримо, долар падає там, чи гривня зростає, треба розуміти масштаби процесу. Насправді, якщо подивитися, скажімо, з періоду, коли Нацбанк прийшов до контрольованого плаваючого курсу, дійсно гривня здорожчалася, або, як кажуть, долар знецінився на 1,5%. Відсотка. Це дуже дрібний показник, насправді. До речі, за цей самий період на світовому ринку долар знецінився порівняно з євро на 2%. Тому треба розуміти, що тут це питання складається з двох частин. Перше, що дійсно ці відсотки – це, ну, дрібниця, кон'юнктурний момент фактично. А друге – те, що навіть незважаючи на перехід на плаваючий курс, гривня не просіла. Тобто вона залишається стабільною в умовах ринкового регулювання курсу. Оці два аспекти потрібно враховувати. І от чому вона не просіла – це вже питання значно серйозніше, і я би сказав так, що, по-перше, треба розуміти, що зараз Нацбанк дійсно, як це сказали в сюжеті, зменшує своє втручання у валютний ринок. Інтервенції зменшилися. І вони постійно з тижня в тиждень зменшуються. Ось цей останній тиждень, за який є статистика, це взагалі, ну, повернулося десь, я знаю, там до літніх показників. Тобто, ну, дуже відносно невеликий обсяг інтервенцій. Вони неминучі, тому що дисбаланс на ринку. Але Нацбанк сьогодні не тримає курс. Він тримається за рахунок макроекономічних закономірностей. Тому що йдуть надходження коштів міжнародної допомоги, тому що йдуть кошти від експорту продукції. Зараз якраз таке трошки сезонне збільшення через те, що йде зерновий експорт. І тому що зараз відбувається повернення валютної виручки, тому що якраз настає період сплати податків, і ті із експортерів, скажімо, які тримали частину свого доходу в валюті, вони сьогодні мають реалізовувати для того, щоб в гривнях сплачувати податки. От за рахунок цього пропозиція валюти сьогодні дозволила зберегти стабільність валютного курсу. Пане Ярославе, зрозуміло, що анонси і прогнози річ не надто вдячна, особливо серед економістів. Але давайте спробуємо спрогнозувати, що буде в найближчі тижні, місяці із парою долар-гривня. Так, я думаю, всіх цікавить, особливо ближче до нового року, так, і чи побачимо в залежності від коливання курсу, там, не знаю, здорожчання якихось основних товарів, може, щось треба купувати вже зараз
для того, щоб потім дарувати да, рідним та близьким на Новий рік? Ну, треба розуміти, що, по-перше, здорожчання, воно перед новорічне здорожчання, воно не прямо пов'язано із курсом, та це інші кон'юнктурні показники працюють, а деякі мережі можуть навпаки бажати, і ну, цей міжнародний такий зарубіжний принцип, да, навпаки, якісь розпродажі влаштовувати. З іншого боку, ну, зараз не той час, коли Новий рік викликає такий вже потужний ажіотаж, у людей не так багато грошей, та, власне, і настрій дарувати якісь потужні подарунки, чи там якось витрачати. Це Новий рік, мабуть, не зовсім підходящий. Тому я не думаю, що новорічний чинник зараз спрацьовуватиме потужним чином. Скоріше, тут треба розуміти, що будуть чинники, які спрацьовуватимуть на валютному ринку більш активно. Якщо говорити про внутрішні чинники, то перш за все, звичайно, це ситуація на фронті і ситуація із ймовірними, ми очікуємо це постійно, так, це атаками на енергосистему. І як, відповідно, енергосистема, наші енергетики героїчні, вони спроможні будуть і наша система протиповітряної оборони і відбити ці атаки, і відновлювати ті руйнування, які, на жаль, десь будуть неминучі. Зрозуміло, що це вплине на економічну активність, це вплине на очікування, і це може привести до ну, трошки більшого розбалансування валютного курсу. Якщо говорити про зовнішні чинники, тут важливо, як у нас працюватиме ситуація з платіжним балансом. Ну, Україна отримує стабільне надходження від Європейського Союзу. Міжнародний валютний фонд, маємо програму і позитивні оцінки. Говорить про те, що програма буде дотримуватися. Що стосується експортних надходжень, тут ситуація складніша. Ми бачимо, що у нас ускладнена зараз логістика. З одного боку, трошки сповільнилося перевезення нашим морським коридором, який завдяки діяльності Збройних сил України вдалося підтримувати навзамін зруйнованого Росією зернового коридору. І там ми бачимо ситуацію вельми позитивну, тому що вже не тільки зерно, там от і рудні вже матеріали, рудні матеріали вже рухаються. Тобто тут можлива активізація, але зараз сповільнення, яке ще до того може бути сезонним, тому що зима, шторми і так далі. І другий момент, ми бачимо, на жаль, не зовсім стабільну ситуацію з нашим транспортом до Європейського Союзу. Зокрема, ось цей страйк польських перевізників, ну, будемо відверті, він дійсно завдає серйозної шкоди українському бізнесу, і причому не перевізникам українським, проти яких, власне кажучи, цей протест спрямований, а саме бізнесу, який експортує товари. От ці чинники, вони можуть привести до сповільнення надходження коштів на валютний ринок і певного просідання гривні. Але наголошую, що ну, ми бачимо, стабільність сьогодні існує, і ну, якщо там якийсь невеликий девальваційний тренд, я там називаю в межах там одна гривня в одну чи іншу сторону, ну, це стандартні коливання для валюти воюючої країни. Це взагалі, скажімо, екстраординарно невисокі коливання. Пане Ярославе, якщо говорити про те, в чому зараз українцям, якщо там зберіглася певна, можливо, в когось там є певні заощадження, вдалося попри війну назбирати, то в чому їх ви порадили би зберігати ці гроші? Купувати той долар, який дещо просів? Чи можливо, даруйте за це слово, можливо, воно некоректне з точки зору економіста, але про те, йти купувати долар, зберігати в доларах, чи можливо класти в банк, чи можливо справді купувати якісь речі, які вкласти, власне, свої заощадження. Що ви порадите такого простого, практичного для українців? Ну, знаєте, тут є трошки така внутрішня суперечність між тим, що потрібно економіці, і тим, що потрібно людям в умовах війни. Людям в умовах війни потрібно накопичувати заощадження. Десь, можливо, це накопичувати, щоб десь відновлювати своє житло, у кого воно, не дай Бог, зруйноване. Ми знаємо, що таких у нас близько 2 мільйонів домогосподарств, які потерпіли від руйнування, вже, мабуть, більше. Це за статистикою. Десь, можливо, просто, ну, так би мовити, якісь страхові суми накопичувати. Тому людям треба робити заощадження. Зараз скажу думку, може, в чому. А з точки зору економіки, особливо в умовах війни, людям потрібно витрачати кошти. Тому що всі ці витрати, вони рухають економіку, сплата податків, наповнення бюджету і так далі. Тому, бачите, ця суперечність кожен якось для себе і має вирішувати. Я думаю, що все-таки, якщо ну, є необхідність і можливість витрачати на купівлю, якісь купівлі, мабуть, це треба робити. Ну, якщо людина живе в відносно безпечній території, ми всі розуміємо ці ризики. От, тому що це, ну,
ціни зростатимуть, звичайно, хоч можливо і не шаленими темпами, але однозначно збільшуватиметься. Це і Нацбанк прогнозує, якщо особливо курс трошки змінюватиметься гривні синхронно з інфляцією. Фактично сьогодні, ну це залежить від доходу людини, тому витрачати, купувати – це нормальний варіант. Якщо говорити, якщо особливо цей зимовий період, там блекаути і так далі, ну може якісь запаси варто робити, але без фанатизму, тому що ну ви економіці допоможете, накопичивши там півтони гречки, але собі ні, тому що вона просто згниє у вас і на цьому все закінчиться. Але стосовно заощадження, звичайно, що заощадження теж потрібно робити. Знову таки, для економіки найкраще, якби ви це робили у банках, тому що банки, ну, там специфічна ситуація, кошти в банках поки що зависають, там зараз перенакопичення, перенагромадження заощаджень, але це вже справа Національного банку, це інша історія, але в будь-якому разі для економіки це краще. Купувати валюту зараз переважна більшість людей так і робить. Зараз спостерігається збільшення витрат саме на купівлю валюти для заощаджень. Ну, можливо, що це доречно в даній ситуації, тут вже нічого не поробиш. От, купувати якісь там... ну, умовно, там, дорогоцінні метали чи якісь цінні папери. Ну, важко сказати. Зараз, в принципі, можливо, непоганий засіб використання заощаджень – це купівля державних цінних паперів. Зараз є можливість купувати, по-моєму, навіть через Дію, зараз є можливість купувати облігації воєнної. Військові облігації, так. От, вони достатньо дохідні, вони гарантовані державою, і я думаю, що тут держава не підведе. А з іншого боку, це безпосередньо допомога країні, допомога бюджету. Можливо, що такий спосіб короткострокових заощаджень, він зараз важливий. Користуючись нагодою, хочу з вами поговорити про новий пакет санкцій проти Російської Федерації, який готується. Зокрема, розуміємо, що нарешті, ймовірно, ті галузі, які не були обмежені у минулих пакетах, врешті зможуть бути охоплені. Які очікування, пане Ярославе, що з важливого? Так? На чому зосередиться цього разу? Адже минулого, наприклад, пакету говорили більше не про нові обмеження, а про те, щоб Росія не могла обходити старі. Ну, найбільша проблема з санкціями – це дійсно те, що Росія за цей період напрацювала достатні механізми для того, щоб значну частку санкцій обходити. І тому це вже не питання санкцій проти Росії, це питання санкційної політики вже в глобальному вимірі, тому що залучається низка інших країн, починаючи від тієї ж Північної Кореї, що зрозуміло, але включаючи багато інших країн, тому що час від часу з'являється інформація про те, що там і американські компанії через треті сторони виявляються задіяні, там і певні європейські компанії. Тому це от внутрішній контроль, який виходить за рамку власне санкційної політики. Стосовно самих санкцій, я би вважав, що це дійсно дуже важлива складова загальної допомоги Україні з боку світу, цивілізованого світу в цій війні. Але в жодному разі би не перебільшував значущі санкції, тому що, ну, на жаль, ми не можемо стверджувати, що вони скільки-небудь можуть зменшити в тій перспективі, в якій нам це потрібно, спроможність Росії вести війну. Вони ведуть війну, ну, трошки за рахунок внутрішніх резервів, за рахунок свого власного, ну, я не назву це людського капіталу, та свого власного гарматного м'яса, давайте будемо прямо називати речі своїми іменами, і за рахунок мобілізації суспільства. А резерви мобілізації, вони достатньо значні. Тому санкції однозначно потрібні, але давайте не будемо не покладатися, будемо покладатися на наші збройні сили. Безумовно. Утім, в цьому пакеті нарешті можуть бути внесені обмеження щодо російських алмазів, про які так довго говорили. Чому для Росії це так важливо і чому вдавалося раніше уникати, скажімо, обмежень у цій галузі, а тепер врешті дійшли? Да, не Енергоатом поки, да, не Росатом, точніше, який контролює захоплену Запорізьку атомну електростанцію. Утім, наскільки я розумію, може бути доволі болючим цей удар по експорту російських алмазів. Я не думаю, що він настільки болючий, хоча, звичайно, чому він може бути відчутним? І чому це ваше відкладували? Тому що це зав'язано на потужні глобальні фінансові капітали. Тому що алмази, ми ж розуміємо, це великі потоки при достатньо невеликих, так сказати, фізичних обсягах. Чому може бути болючим для Росії, відчутним? От я можу так собі припустити, що все-таки локалізація видобутку алмазів, вона, ну, достатньо обмежена в районі, на території Російської Федерації. І можна припустити, що, скажімо, труднощі, ми знаємо, що певні регіони Росії, вони отримували додаткові, якби, вигоди від того, що на їхній території добуваються алмази, відповідно, там, так сказати, на цьому теж, ну, вигравали.
Ймовірно, що, скажімо, якщо виникають через політику центрального уряду проблеми із реалізацією такого локалізованого продукту, це може разом з іншим загострити внутрішні суперечності між регіональними та центральними елітами. Ну, теоретично, оцей вплив на внутрішньополітичну ситуацію, він може відігравати значно потужнішу роль у можливому зменшенні спроможності вести війну Росії, аніж якісь економічні чинники. Ну, наскільки я розумію, все на це йде розрахунок. Ймовірно. І якщо вдалося вже, скажімо, глобальний фінансовий ринок в цьому плані, ну, якби гравців цього ринку переконати, що це важливо, ну, і думаю, що це хороший крок вперед в напрямку загальної підтримки України. А можемо зараз взагалі спостерігати якусь динаміку щодо курсу рубля до долара? Ми пам'ятаємо, був певний ажіотаж в обмінниках і була певна паніка серед росіян після того, як притнуло таку умовну психологічну позначку 100 рублів за долар, притнув курс, потім трошки впав, тепер ніби знову піднявся. Можемо сказати, що за нинішніх обставин падіння рубля може бути більш сильним, і як це може вплинути на війну? Утім, будь ласка, 30 секунд. Я думаю, що вплинути однозначно може, тим більше на соціальну ситуацію. Але загалом я би оцінив так, що тривалий час рубль був дуже дорогий, тому що санкційна політика працювала більш явно. Зараз, коли Росія зуміла, скажімо, знайти обхідні шляхи, то відбувається поступове наближення вартості рубля до ринкової вартості саме через це, що він починає відігравати свою роль у подібних обхідних маневрах. Тому тут є і позитиви від цієї інформації, і негативи. А загалом, звичайно, будь-яке погіршення економіки, стану економіки Росії, воно нам на користь. Дякуємо, пане Ярославе, що допомагали розбиратися. Простими словами, як завжди, у складних речах. Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, долучався до нашого ефіру. А з вами в ефірі ці останні дві години були Олексій Гуман, Катерина Деркач. Вдячні вам надзвичайно за довіру, за те, що були з нами.